Доброго вечора, з вами Лимон, і це 10-й стрімчик виживання у грі Seven Days to Die. Маю надію, що зараз буду грати не сам. Ну, якщо у мого друга світло є, тому буду не сам. Приємного перегляду. Буде друга сьома ніч. Якраз зараз буде. Там, мабуть, півдня залишилось. Доброго вечора. Доброго вечора. Я якраз тільки Що? звільнився, тому запускаю гру. Я понял. Там Я якраз теж. у нас Якраз друга запускаю зараз. сьома ніч буде. О, Да, там півдня 14-та. залишилось. Я Да. б сказав. Ну, Нічого, якраз зараз полутаємося, може яке завдання виконаємо. можливо. А потім будемо відбиватися. Ну, не знаю, як на 14-ту, я не пам'ятаю, ну на 21-у ніч їх там порядком 30 було. Я єлі відбився. Так то ти в соло був. Ну, все равно. Як запустишся, пригласиш мене. Звісно. Чекаю. Майже запустився. Ти де? Я приєднатись не можу. А ну, кинь ще раз приглас. Кинув. Щось. Щас. Не, щось воно не хоче, ну. Ще раз? Подожди. Да, попробуй ще раз. Ну дивись. Хе. То в мене завжди було приєднатися, поняв, а це щось немає. Що за херня? Попробуй Steam перезавантажити. Та щас. Ну, в мене показує через Shift-Tab, що ти в грі. Я в грі, ну я через Steam не можу приєднатись чогось. Хто зна. А ну по новій кидай приглас. Серйозно, що случилось? Щас в ігру перезайду. То заходь. Ти ж з компа в диске? Не поняв. З компа в диске. Ну да. Угу. А ну кидай. Що так швидко перезавантажив? А ти Та ні, немає. Тебе нема в этому. А, в точно, сеті. точно, точно. Ща в ігру зайду. Тут до ночі залишилось.
скріншоти такі смішні в тебе. 6 годин. Ну все, я в ігрі. Приглашение отправлено. То, короче, Та їбать. Steam зависав. Ну, мене одразу викидувало віконце Steam, там де приглашення кидати. Я не можу, щось не знаю, щось не можу я приєднатись. А що нема вообще кнопки? Вообще нема. Воно пише, типа, запрошую вас до гри і все, і в мене знизу завжди була зелена кнопка грати, поняв. А це немає. Якось хера. Я тобі казав, Steam попробуй, там нема на місці в сіті чи ще щось. Пробуй. Якщо не вийде, то повністю тоді ПК перезапущу. Не, То може мені треба перезайти. попробуй. Давай я зараз перезайду. Бо такого в мене ще не було. Та й в мене теж не було. Ну, видимость только друзья. Ти вже в ігрі в самій? Ну, Був, зайшов на карту? Був, да. Угу. А зараз завантажують заново. Поняв. Ага. Зашибись. Коротше, ще може бути таке, що в мене завісне стрім і комп. Це так попереджаю. Бо в мене, як я замітив, є одна бита плашка Азушки. Зараз в мене 16 стоїть. Треба взагалі всі оновити. Все. Чую звуки рюкзака. Запрос кидаю. Що там? Алло. Ні, ніхера не виходить. Ну я не їбу, що там. Щас я комп попробую перезапустити. Пробуй. Оля. Алло. Оля, Оля. Да.
Що Так, а там? ну-ка. Та щас я запускаю ігру. Так, я в ігрі. Кинув приголос. Та що за хуйня, блядь? Я в гру не перезаходив, може мені треба в гру перезайти. Та як хуй його зна. Зараз, Може. чекай. Метал доб'ю. А чого я в самій грі не можу до тебе присоединитися? А ти третю кнопку нажми, присоединиться к ігрі. Ну, А ну. і що мені тут вибрати треба? А, подожди. Тут аж багато всяких ячеек. А, Ну, базу кайпі треба там. Короче, ладно, лучше я перезайду, попробую. Ну я тобі даже можу трансляцію зараз включити, щоб ти побачив, що що воно в мене пише. Та я ж... О, все, появилось. То мені, я якраз гру виключив, перезапускаюсь. То, мабуть, О, треба все. було мені перезапускатися. Мабуть. Зараз ти зайдеш і приголос уже не треба кидати. Сразу запускай в ігру. Ну, зачекай. Треба ж мені спочатку завантажитись. Ну я кажу, приголос тоді не кидай, я попробую так зайти. Угу. У мене, кстати, є ідея. Яка? Я думаю, як буде время, так може з'їздимо кудись в зимні края. Куда-то туди. Ідея чудова, тільки знать би де вони. Зимні края? Угу. Та в принципі орієнтуватися по горам. Їхати де-то по стежці, я раз так і туди попав. Тільки там рись мені попався. Чуть не здох. Ні, з пістолета 3 вистріла в голову і все. Ложе сразу. Ну, може і так. Я з того моменту і почав себе пістолет таскати. Ага, вон на що тебе навчило. Кабани навчили, собаки. Ну, Ці собаки толпи. то таке, їх можна і коп'єм затикати. Ну, коли їх 4 штуки одновременно нападає, то якось я б не сказав, Так а ми ж з що тобою проти- вже з собаками стикалися. Ні, ну це понятно, но коли я в соло режимі проти 4 собак, Це яке там в Там. фільмі Обитель зла. да. Я на лестницю заліз і почав з пістолета їх відстрелювати. Чудово. Варіант чудовий. Ні, це просто повезло мені. Що там лестниця була? М. А на блоки. Чи це в будинку? Ні, це там, короче, я зайшов, получается, возле якогось магазина, там парковочне місце було, забор стояв. Все, я І, понял. типа, їхні будки стояли. Угу. А вони спали біля них, а я не замітив. Я думав, то якісь мішки. Хотів підійти облутати, короче, і сразу чую ричання, і на мене напали.
Ну що, приєднуйся. Угу. Невозможно получить информацию с сервера. Мабуть, тому що треба заново приглас кинути. Угу. О, все, тепер нормально. Тому що таймінг того пригласа тю. Ну да, истек. Ти зайшов? Чи ще? Запускаюсь. Подготовка мира. Бачишь, даже игра пишет, железная кирка быстрее каменного топора повреждает металл, однако при ее использовании расходуется больше выносливости. Ну це логічно. Все, я в игре. Бать ярко. Ты десь на улице? Да. А, ты уже воду собрал. Чё я тебе не бачу? А, фу, тобі ж надо пригласить мене. Я ж тобі приглас кинув. Ага, все, тепер понял, де ти. А там той, то що біля камня було, вже все додовбав до нуля. І що там? До цього, до ядра достав? Ні, ти не поняв, то що возле камня недалеко тут. То що ти друге місце показував. А там я ще А не я док... думав, Там я ще не добив. Опа. Знову это срібло надибав. Чи ж, поїхали якесь задання по бистрику візьмемо? Та давай уже після ночі. Думаєш? Да. Так це на слідуючі сутки буде. Ну, да. Щас тільки 13-й день. Ну нехай буде. Хто? Крикунья рядом. А вон вона йде. Я Бля, думав, ладно. їх нема. А, Так. то ще один іде. Та йолки-палки. Просто якийсь косоватий. Все, попав. Та це я по-другому стріляв тільки що. Опа. Опа. Так, Костя, у нас тут оцей. Стайка. Бігун, бігун. Бляха. Ну йде. А, ось. Лісоруб. На нахуй. Та ні, лісоруб то полбіди. От тут оцей лежить, блядь. А, цей, поняв, побачив. Так, подожди, в нього моя стріла була чи ні? Показалось. Хер його зна. Я ще думаю десь о 8 годині взяти винтовку, прицел повісити на неї. І буду з винтовки На- відстрілюватися. На яку винтовку? А там якась 6 рівня або 5-го. Так, а на шостому рівні я вже поставив. Цей прицел.
Там модифікації вже стоять. Не коллиматорный, а этот, оптику. Оптика, оптика. Угу. Ти закинув його в ящик. Ну да. Угу. Ну це не цієї ночі зомбі нападатимуть. Це на слідуючу вже. Хіба? Да, о 10 годині. Ну зараз день 13, а вони 14. Фу, блін, тоді зараз попиздуємо завдання брати. Ну так і я тобі прошу. Ну, так би раніше і сказав. А то я щось... Ти ж думав, я пропустив. думав, ти поняв. Ні, я завтикав. Ще со вчорашнього дня. Ага. Херася в тебе розмах, як у Віталія Кличка. Що ти? Бій Усіка будеш дивитися? Планірую. Вроді би Там сьогодні казали, вроді- півдругої. А, от півдругої, а то казали, вроді би в 12 там. Ні, Трансляція почнеться. півдругої. Ну, дивлячись, ну, вроді би півдругої починається. Не, ну трансляція може початися з 12, а Ай-яй-яй-яй. іменно бой в півдругої Горю, почався. горю. На печку не становся. І на кострі теж. Ти на кузницю Да, пригнув. да. Ти, блядь, молодець, придумав, конечно. Я щось дуже розслабився просто. Релакс, релакс, мен. Бачиш, розробники це теж продумали. Ну так це ж добре. Так, Ну мабуть, да. похавать щас. Оп. І А на мені ніч. попить. Поп-іт, Короче. Не-не-не. Simple Dimple. Да. Так, водичка, водичка, водичка. Чуєш? А що я їбу мозг? Зараз підемо до калюжі. До Свої речі, модифікації купимо. погнали. О, чуєш? А А яку ти у тар- модифікацію знаходив? Подожди, у торгаша ж надо купити її теж. Тобі теж повісим. От і Це- я ж це про це Я хотів поняв, сказати. я поняв, я поняв. А, до речі, ти вчасно сказав. Треба якось. Слухай, подожди, не їдь до мене, захвати фішечки. Скільки треба їх? Усі, там справа вверху перший ящик, перший стовпчик. Угу. Якраз я ж кажу, я завтикав, що ми. Тута. 9 тисяч. Ну, погнали. Неплохо. Я б сказав, це дуже хорошо. Ну, з такими темпами, як ми завдання виконуємо, звісно. Так ще й завдання таке легке. Ізічно. Ну да. Шаурмень сьогодні покушав. Зараз ось жарені пельмені буду хавати. Хм. Не, мені моя сьогодні готувала этот, як сосиски в лаваше, поняв. О, тема. І я теж такий утром глаза продер, такий опа. Нежданчик. Що, Нормально. приїхала? Та да, вже давненько. Everything's for sale, even to an idiot like you. Так, стоп. А в нього Не зараз забудь. нема такої модифікації. Серйозно? Ну, зараз да. Я якраз глянув. Сука. Ну, це може Це, мабуть, після ночі буде нове щось. Open the doors. Или може в того другого торговця. Ну тоді можемо поїхати щось лутануть. Можемо Попить задання водички. виповнити. Принести точно. очистити. Так. Blockhead, it's a deal. Listen to me. You'll find yourself. Як вас взяв, можемо сразу якраз і... Тоді під'їжджай до калюшки, поп'ємо води. А, точняк, вон слева давай. Я тут ящик великом ломаю. Ти, блядь, чого він не стоїть на місці? А як хтось мене виходила. Ні, він все одно падає. А ну і хуй з ним. Помниш, як ти это ламав голову? Як, блядь, пить, сука, що в них виходить, Да-да-да. нихуя. Блядь, а це, кстати, хорошо, що ти напомнив, що тут аж є фонарик.
Бля, Це точняк. тільки-тільки глянув модифікацію, дуже хорошо. Ми ж можемо і ночі лутатися. Да. От що цей фонарик. Главное, мені просто інтересно, чи він може, у нього є свойство, то, що він розряджається, или ні. Ну, мабуть, нема. Ну, це хорошо, з одної сторони. Слухай, А, я твій велик спиздив. в смысле? Ставлю на место. 73%. Да, я воды попью. Да, не ломай меня. Починить його тільки ремкомплектом, да? Да. Так, все. Я напився. У мене вопрос, а як ти мій велик взяв, якщо він на замке? Значить він не на зам... А ну, попробуй ти мій взяти. У мене є догадки. Чув? Ага. А де твій велик? Ні, я твій не можу взяти. А. А Наверно, ну зараз. ні, не на замке. Пробуй щас. Хоча в мене і на замке, і зверху там ще є відкрийка. А ну, попробуй мій. Зараз Зараз взяти. попробую. Ха, це може із-за того, що сервер твій. Хуйозно. О, от як можна відкрити. Модифікації на нього можна повісити, чув? А, А ну і що тут за модифікації можна? Краситель синій, переобразователи. А починить? А не показує чим чиниться. я ж кажу, ремкомплектом. Ну а вообще повинні показувати. Чим? Ну, типу, якого ого. Не вистачає обладнання. Блядь, так а чо воно так, я не знаю. Що ти можеш сісти на мій велик, а я на твій ні. Я ж кажу, може із-за того, що сервер твій. Не-не-не. Вот давай сейчас встанешь. Встань. И Встал. зажми на нем и справа вверху. Там между... Машина нарисована і написано відкрите чи що? Да-да-да. Так воно у мене щось не закривається, у мене тільки знизу замочок. А знизу замочек открыть пише, коли ти наводиш. Ну ось, закрито вже. Закрить. А ну. А ну щас попробуй. То я походу не то нажав. Не, А, все, понял. тепер все. Угу. То ти, мабуть, якраз таки відкрив. Нас тут чують. Эй, курица! Привет! На, блядь. Ебать, ти зашатав 2 от 4 удара. Подожди. Да, облутаться надо тут. Тепер, Якщо ми тепер ми постійні читаки, да? Ха-ха. Да. Після того, як мені вчора ідея під... Опа. Тут ще й хтось був. Опа. Фаєрмен. А, ти вже на другому. Угу. Та роздупляю зомбарей по чуть-чуть. Угу. О, кстати, у мене є для цього, для готовки їди. А А чо це ти же ж.
сральник не Мішка. трогав. А проїбав, походу. Блін, я тобі скажу, все-таки Азушка тут рішає. Навірно. Не ж, это, планочку одну забрав у друге місце. Тепер кашляє у мене FPS. Це мені Льоха казав, що Азушка до хера нічого не рішає. Ну, у мене скільки? FPS на 20 этих кадрів. На 20 FPS просив. А можна сразу накапать мені сюди? Да, аж на 20 просив, спасибо. Ну, у мене 32 Азушки, я тобі скажу, що, ну, блядь, я довольний. Ну, у цим. мене зараз 16, було 20. М. При тому, що 4 з них биті. Давай, лети сюди, крилатий. Птичка. Ой-ой-ой, тут ще зомбак. О, жирний, привіт. Іди сюди. А де, сука, Він не він не впаде. дурний. блядь. А отож. Та ні, чого, у мене такі падали. Тушкуємо його, тушкуємо. Єба я сьогодні арнув. Базарив сьогодні Чо? зі своїм другом. Ага. І питаю у нього, що там в тебе налічному, нічого не помінялось. Він такий каже, я їбу кулак. Пізда, мене як розорвало. От сміху. Це у нас так казали в цьому в армії. Каже, десантник каже не дроче, каже, десантник їбе кулак. Я просто такого ще не чув. Мене, я ж кажу, розірвало просто. Написано ретро-холодильник, їбать. На, йди, я твій журнал отдам. Зачекайте. Там хтось щось ламав. А ну. Приятного аппетита. Ти кому? А, Юля. А. Блять. Я ногу вивихнув. Ти коли пригався, блядь, з вікна. Я просто поняв, у мене чуть в голові заспавнилась така хуйня, що як в Дайнтлайті пригаєш з криші на машину, змягчає падіння. А тут я пригнув, вивихнув ногу. Конечно. Так, ну що, тоді активуй. Зараз сек. Я тут на горі буду. О, гля, чуєш? Соседня хата, он слева от входа, понял. Видно, О, я можу АК-47 создать, єба. это, що хотів сказати. А хотя я можу просто Так заскріншотити. активувати ти должен. Бля, точняк, мені слазить треба. Щас. Чисто Єбать. парашу заскріню. Тупо всі етажі розломані, тільки параша стоїть. Угу. Потім вигружу. АК-47, надо сейчас пройти, взять и создать. Если у нас есть... А, у нас верстака немає, да? Да, немає. Мабуть, не получится тоді. А поки Хоча що, почитаю. поки що закрита. Мені більше книжок треба читати. Іди активуй, бо у нас скоро ночь. Та от зараз спустився тільки. Нам надо по-быстрому зачистить. Эй, хозяева, открывай. Так, 2 тички, це і ліг. Пісуари. Так. Попутно пиздимо і лутаємося. Блять, я думав, Касу понад тобою. залетів. Там двері ламає. Хай ламає. Я його роздуплив чуть-чуть. Роздраконив, походу, а не роздуплив, бо він там ау, як собака речить. Ага. Так, тепер наверх надо. Справа хтось. Та я ж тебе вже пиздив.
просто шариш в этой темі. Якой? Ну, що ти його пиздив уже. Чуєш, я б угорнувся, б можна було тут хату підпалити. Все, повечерішало. Опа, я Ага. сумочку нашел у курьера. Лежать, сука. Две книжки. Ще одну книжку за хавчик. Hello. It's me. Так, фонарик. О, ти що, вообще кайф. Єбать, куди там той факел? Нахуй він нужен? Коли є такий фонарик. Да. Ти ж комнату всю освіщає і глаза не сліпе. Ти ще щось ламаєш там собі. Там в мене нога вивихнута. А шину скрафтить. На мене нема нічого. Подожди, а Чого? що для шини треба? Та щось дерево, ще щось треба туди. Липкая лента есть? Одна. Мінус. Клей. Мінус. Клей. Клей єсть. Дай клей Єсть. и О, тряпки. є клейка лента. Єсть. Дай ленту и тряпки. Я ты скрафчу этот. Де ти? Та я в принципі і сам можу. Ну давай. Если можешь. Так, а в якому воно розділі? А ты введи в поиск шина. Впиши. А, в мене дерева не вистачає. У мене дерево. В мене собою. взагалі нема. Дай мені трохи дерева. Я тобі казав, да, я тобі скрафчу. Опа, бігають! Я Та на я бачу. криші. Ой-ой-ой, Та в принципі я ще щось просто розламаю. і я все. видохся. Блять, по кругу тичкують мене. Щас, я ще й заражений. О, у мене одна. тут жовта глазка. Мінус 2. Давай сюди. Хуйсоси. На нахуй. Та що ж ти, лучник, блять, молоко хуяриш? О, очко навику повишено. Заебись. Бля, заражение натыкало мені, конечно, конкретно. У нас вроде бы антибиотики есть. Будемо прокачувати інтелект. У мене вже інтелект прокачаний до придурка. Ото інтелект. Той ще А. придурок. У мене нога вивихнута, а не сломана, коротше, мені шина не поможе. Да. Так а ти Круто. бинтом хіба що. У мене нема бінта. Так, ну що, по съебам. Ну да. Бо я щось... А, я його можу скрафтити. Щас. А, його теж нельзя использовать. Интересно, если я упаду на забор... Я А, стой, ми не исполнили. Нам надо забрати. я забрав, коротше, сумочку. алло. А в мене показує, що вона наверху. Пише, що очистить область і хрестик. А де її забрати? На втором чи третьем этаже. Там в туалете. Так. Пише, Вторий що ми не етаж. всі області очистили. У мене А, теж. Не, моя походу ссадины. Так, третій етаж. Туалет Туалет. чекай.
Там я сумку знаходив. Опа, Нашов? тоже якась сумочка, подожди, тут Походу, прям на нашел. вентиляції, на балконі. Та не якийсь знайшов. Ну і ладно. Ну я припаси знайшов на второму етажі. Каже, що ми не всі області очистили. Так, ну я на третьому етажі, тут а в туалеті нема нічого. Там сумочка должна быть. А ну давай, я сейчас пробежу туда. Я ось якраз на балконі вже повиходив, де я тут тільки не був. Ну, вот, третий этаж. А ну, на четвертый. Та тут Ось. А, нет. Десь. Було ж. Ще тут я теж туалет. був. Блин. А на втором этаже. Ну я ж кажу, десь другий або третій етаж. А на другому етаже. Да, ось, ось, ось. Угу. Есть? Ні, вона пуста. Ну я забрав. Нам В пише, мене не що тут, а області не показує. всі очищені. Не весь мусор собрали, наверное. Подожди, може в мене в другому десь місці ця сумка должна бути. Хто знає. Ну, показує, що на цьому етажі. Ну дивись. Може для кожного своя сумочка. Ні, вниз показує. Тепер тут і десь. Угу. А ти стояв возле тої сумочки, дивився, скільки тобі йти до сумки? Ось показує 9 метрів. 8. Дойди до тої сумки і скажи, скільки там. 12 метрів. Не поняв, охуєть. 13. А нагору? Ні, нагору ні, воно показує, що внизу. Отут на цьому етажі десь. Внизу кажеш. Подожди. Може десь на криші? Или на першому поверсі. Перший поверх точно мінус. Не Тому що в мене іменно цей етаж показує. Опа. Я нашел хавчик. А ну, подойди, наверное. Ближе до стенки лучше. Стой, стой, стой. Все. Журнальчик нашел. Там хавчик наверху был, понял. Угу. Ну, піду, значить, на кришу, а то каже, не очистили область. От, тепер наверх показує. Ні, це цей вторий етаж Та по-любому. це показує в тебе, тому що він со мною. А, може бути. Давай очищать области. Чекать усі шкафчики. То я не знаю, як даже до тебе залізти туди. В смысле? По ступеньке, я валю. А, точно. Серый, блин. Блядь, і що воно показувало, що в мене нога вивихнута 7 минут, тепер опять 10 минут. Потому что ты Чё ты? бигаешь. А, тут, Якась, чуєш, бетонний пройом. Оцей? Угу. Зараз Это попробуємо розламати. подозрительно, кстати. Мы еще же и мы ящики не этот. Не нашли ящики у тебя деревянные. И... Стой, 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 Що, стой, стой. потайна комната якась? Опа. Возможно. Ламай, ламай. Прикань, возможно. Походу, я це не Забитий. бачу ще. Ні, я тут теж не був. Да, ми тут не були.
Да, Оп. тут ось мусор, А, є, чув. унітаз. Це ж это. Я прошлий раз тут був. Ну все. Но Чи якщо ні? не Подожди. зачищені області, скорее всего, десь ще зомбак. Сидить. Блядь, я вниз упав. Ага. А, книжний шкаф ось не тронутий знизу. Забирай. Двері заперті. Подожди. А, ось я сумку знайшов кур'єровську. Десь зомбак. Все, я забрав. Хорош. А, у мене. О, ще з нього вещи випали. Такий, все одно область не очищена. Десь іще. Щас я з ним розберусь. А, ось бачу у мене. Все одно не очищено. Угу. А, посудомоечна машина. Що тут у нас? Печ не тронута. Да, і в мене що-то чуть-чуть. А, та тут і ліфт. Він не працює. Ящик почтовый. Так, припасы найдены, только очистить область осталось. Угу. Опа. Водичка. Опа, ось ще один. Привет. Жируха. Здорово. Блядь, щось вас багато, ні? А, все, я здох. Мені тичку дали. Зараз до мене підійдуть. Сука, жруть і не подавляться, блядь, підраси. Ну, походу, це ті. А, вони ще поняв, вони ще красним відмічені, чув? Ну да. Це ще з прошлих задань було понятно. Я думав, ти знаєш. Ні. Я тільки зараз замітив. Що, це перший бачив. А на якому? На першому? Та я хуй його знаю, десь. О, вони двері ламають. Ага, нашов. Да, на Сумку. первом. Костя, Біжу. мені щас пізда буде. Та Їх біжу. тут четверо аж. Помагай! Помагай! Блядь, Та быстрее! Я вже двох на себе перейняв. Фух, сука. Що Злякав. таке? Ти куди його пиздиш? А, ти що наїлась? Понял. Ай! Ай-яй-яй! Я застрял! Ох, Блядь, де оглушение вони є? поймал. Єбать він пригає, ти чо, сука? Слухай, пора въебывать отсюда. Диви, блядь, я ж його вирубив вроді би. А, ось і ящик. Так, я пішов рюкзак заберу. Да, и пошли отсюда нахрен, все, очистили якраз. На тобі этот подарок. Сейчас. Стой. Кастрюлька. Ага. Подарок, подарок, подарок. О, я знайшов модифікацію оптичний прицел, ще одну. Це Порядок. дуже хорошо. На кого Модифікація подрівник. Опять. А нас їх два. Угу. Жалко, що сюди більше не положиш. Давай съебуем. Щас, подожди. Поветчики пиздуем. Куди? Сейчас набежуть, серый. О, в мене патрони тепер. Я є. по пятому, все, я хочу. Та подожди, я заблудився, я не можу понять, де я є. Обходь вокруг здания, вот выходишь и направо. Так, все, велосипед, я бачу свій. Угу. Все, помчали. Куда, сзади? Точно. Не догониш, не... Блять, їбать, я в тебе врубався, у мене 72% аж. Я на дибки став.
Ебать, біжить і не може догнати. Зато яким спортом вона займається? Легкою атлетикою. Угу. Сука, неудобно мишкою управлять. А, пошли на хату. Чо? Закрито Закрито. в нього, да? Олень. Я оленя бачу. О, давай задавим. О, Я вже хорош. задавив його. Тільки тут. Ай-яй-яй-яй! Змія, блядь! Вали зомбаков. А то вони нашого оленя зараз заражуть. Вони кусочок нашого оленя ламанули. Да, я замітив. Підараси йобані. Ось іще один, диви. Ача! Еба, вообще мы эти звери. Ебать ты быстро его расфасовал. Так у мене ж це охотничий ножик. А, Так, велик треба ремонтувати, бо вже 62%. конечно, об оленей всяких въебаться. Так зато м'ясо, ніхуя себе. Ну, це да. Ебать, по кочкам, по кочкам. Дин. Не-не-не-не. Та у мене тут дохера чи ремонтувати надо. А що, задержався сьогодні. О, курицю переїхав. Сьогодні этот. Генералочка була. М. Плюс покраска волос Чиїх твоїх? моїх. А. Ебать, я перегруженный опять. Короче, опять я сложил все в пустый ящик. Да ну. Подожди, куди я стріли виложив? Так, ну все. Біля факела справа сразу. В смысле? А. Автомат АК-47, ага, мені надо пружини 2, мусор, клейкой ленти 2 і части автоматического оружия. А десь їх бачив. Опа-па-па-па-па-па. У нас були части автоматического оружия, А помнишь? ты второй ящик глянь. Есть. Так. Синтетический мусор. Надо клейкая лента. Есть. Что мне еще там надо, я не помню. Пружина 2 штуки. А теперь это. Пастущий пирог и дедушкин самогон могу делать. Нормально. Сука, наверное, верстак нужен для кашечки. Так а ты же сказал уже. Да, тут нарисованный верстак. Ёбаный рот, Ну а ты сука. что хотел? Кстати, мы можем железные колья создать.
Да, Вдруг чо. не тільки нам треба на них витратити чимало заліза. Не, ну то понятно, ну я тобі вообще кажу. Та понятно, ну, понятно. Вдруг чо. Так, я одного не поняв, де я дів велосипед? А, він ось, він замаскирувався знизу так, що його і не замітив. Хм. Ну нахуя. Бери тепер Та я не- булыжник и ремонтируй. Второй ящик, первый ряд. Ой, Та я второй там ряд, еле первый коснулся. столбик. Я єлі коснувся. Второй ряд, первый столбик справа. Береш и ремонтируешь. А який вообще, я даже не бачив, в який я блок врізався. Булыжник, булыжник. Ищи. А, все, отремонтировал. Надо было, кстати, сюда песок и камень закинуть. Угу. Надо подивитися, як делать ремонтні набори. Точнее, надо. Ремонтний набор, що туди входить? А, слиток железа і клейка і лента. Ха. Так Да. просто. Слухай. А для создания штука его что полезна. надо? Клейка і лента і кусок железа. Не-не-не-не-не. Руками? Да, ось, создать можу. Раз, Тю. два, три, 4, 5, 6. 10 Наебашишь там. штук создам. Мгм. У нас 20 лежить і ще 10 создам. Мгм. Я б тобі советував би парочку з собою носити. Бо от, допустим, так як у мене от кастети, вони ремонтуються тільки цим ремонтним набором. По-моєму. Воно щас Ти я чисто починив затестую. булыжник? Да. А де набори? Подожди, Или закинув, ні? Не, создаються. М. Уже 6. Вырви фонарь, и так ярко. Чуєш, у нас 2249 баксів. Може їх продамо торговцу? Сейчас возьму. Ну, це на продажі 3148. Я взяв. Мгм. Плюс 3000, ніхуя себе. Чуєш, золотой самородок, його теж можна продати. Не, пускай буде. Хай буде. Може я щось придумаю. Серебро теж можна продати. Так. Так, 23 ремонтних набора у нас. Мгм. Мгм. Так, надо труби ще. Починить тут такі дубінки, які в тебе то лежать. Нихуя себе, я тут могу наготовить. Ну, нормально. Як ти хотів. А ну сейчас на пробу 4 штучки цього. 4 штучки цього. Чуєш, а де в нас модифікація? А, все, знайшов.
Добрий ранок. Добрий, добрий, добрий. Добрий, то добрий. Опа. М, Я побіг розбиратися, у нас там гості. Да-да-да. Так, я їх отвлеку на себе поки. Щоб вони до забору не підходили. Угу. На, в голову тобі, блядь, ти. Роздуплися, ти, блядь. І ти роздуплись, і ти теж, що таке? Давно кастетам не давали по зубам. Що ж так, вони ще відбиваються, ти поняв? Сука. Ну, А ти думав? А що Що за будуть? страх А вночі що будуть? Всі бігти, поняв. та ну да, вночі я помню, що. Шипень не хватить. Чуєш, а прикольно, я тут дерева так поставив, якраз нам сонце не світить на хату. Не видно ніхуя якраз. Літом не жарко. Хм. А я їх посипаю. Так що не хвилюйся. О, чай з золотарника у мене, патрони. Кров. Єсть. І. Їбать, з І фонариком охуєнно. Да, я знаю. Що ти вже бачив сьогоднішній? Тобто вчорашній. Угу. Бачу. Що, по заданням опять? А, до торговця надо, подожди. По-любому, Wait, надо до please. торговця. Там ще закрито. До 8. Так, я Чи до 6 водичку на 6. взяв. У нас там водичка якраз появилась. Угу. Головне не забувати, що у нас цієї ночі буде веселуха. А хто забула? Не, ну можемо просто протикати. Сука, як жалко, що АК-47 не може Я на создати цілий так день. низький. Не провтикав. Зарані готовився вже, да? Угу. Піду я ці дерева позрубую, хулі вони тут стоять. Бо вони загрожують вигляд, звідки біжуть. Та ладно, я їх спеціально ближче поставив, щоб далеко не бігати. Йобаний в рот, скільки ж тут свинця на. Заїбашся дьобать. Може нахуй цей свинець. Лучше железо надибаю. Да, железо якось пополезній буде. Свинця ще Свинець то надьобаю. вже... Да, коли патрони будемо переплавлювати. А ти, кстати, вертак не можеш создати? Ще ні. Не, щось увесь Блядь. був. Впевнений, що ще ні. Щас гляну. Ні, ну подивись, бо Мгм. верстак, якщо був би, то я зараз би мог би скрафтити собі заодно этот... Калашмат. О, так я можу уже 4 уровня кирку железну фігачити. Прикольно. І 2 уровня гаечний ключ. Угу. Лук 4 уровня. Копье 2 пока ще. Кажу, нам все-таки надо буде після 14 ночі залутати якесь 3- или 5-етажне здання. Я понял, нахуя мені кастрюлі. Я потом это из кастрюли мінус сделаю. Ха. Поставиш десь там, зомбак бігтиме, взорватися на ніде. Ага. Кстати, я тобі скажу, що я коли був на воєнній базі в одиночному режимі, то я там знаходив міни, сам чуть не наступив. А я тобі не розказував, що я теж щось бродив, ну тільки не тут, а вообще коли сам гуляв. І напоровся на кучу мін. Я напоровся на кучу мін в домі, коли чердак провалився і вона лежала, коротше, на кучі мусора, і я її не замітив. А я Біжу такий на КПП.
І так тільки бабах нахуй підлетів. Ще й ледве втік. А я то на воєнній базі був, зомбарі, коротше, воєнних перевалив. І дивлюся, блимає щось. Дивлюсь, зомбак іде. Приманив його, він якраз на неї наступив. Шмяк, нема. Ха-ха. І тільки пісюни по стінках. Ну да. Я так понял, то надо поиск перехибашить. Фу-фу-фу. Щоб верстак скрафтить. А в принципе надо ресурсы. Я могу скрафтить. Так а що ждем? Блять, реально, чё мы ждем? А що тобі надо? А, все есть. Походу. Сейчас гляну. Так то хорошо ж. Я щас калашмата собі сделаю, ти що, вообще ракета буде. Ебать, а чё мы мозги ебалы раньше? Ти прикинь, скільки там ще всього можна посоздавати. Так в Може том- даже і Я ж про це і оружие. кажу. оружие можна металічне буде создавати. Біжу на хату тоді. Ну та ти вчасно сказав. Все, дерева я, короче, поубирав з тої сторони. То Сонечко хорошо. світить. То що справа, то не так то й міша. Воно якраз дистанція така. Нормальна. Від будинку. Та все равно. Ну Мені дивись, якраз дивись. Дерево не поміша. Як скажеш. Блять, заїбали ці баги. З Так. деревами. Тобі от чим вони тобі заважають, а? Потому що дерево впало і все одно воно стоїть. Ну на і одному що, місці. хай воно стоїть собі. Чо ти? Так його зрубувати треба, щоб воно исчезло потім. Ебать, верстак нахуй. А ну. Механические части. Что там у нас? Бля, у нас двух Да хватает. механических частей не хватает. Подивися, може їх можна создати. В случае чого, зараз до торговця поїдемо купимо. У Да, нас бабла да. хватає. Нет, их создать невозможно. Ну поїдемо купимо, значить. Там, по-моєму, 20 штук надо, да? Да, двух не хватает. Гвозди. А ну сейчас гляну, что по гвоздям. Гвозди у нас вроде бы хватает 140. Ой, 100 надо. 100 гвоздей. Да. Так, буду я засаджувати тут далі. У мене якраз 23 саджанця, 26 саджанців. Раз. Два. А я сейчас как раз отдельно соберу ресурсы на верстак. Чтоб потом пришел хуяк и все стоит. І все стоїть. Да. Так я сразу, если що, на калашмат потом переставлю коліматорний прицел. А це новий. Буде вообще бомба. Короче, будеш знаходити якісь оружейні книжки, віддавай мені. Окей. Ну, типа там зв'язане там з тим скорострільним оружием з яким-то. З огнестрільним. Гнездышко нашел. О, якраз і метал нашел. Сейчас його колотить. Чинь, чинь. Я вот не помню, як из кучи разделить, допустим, там зажал, что там 5 частей взять. Ну дивися, ти береш кучу, нажимаєш праву кнопку миші, да? Угу. Поняв? Воно бере половину, тобто воно постійно ділено пополам. Ложиш це до себе, потім нажимаєш так само і ложиш обратно в этот. Все, я понял. Ложиш. Ну, короче, она по половине бере. По-другому Да, не бере поділиш. кожен раз по половині, да. Я, допустим, там 2000 лежить, я беру там 1000. Потім ложу до себе в інвентар, з інвентаря беру опять половину, ложу обратно туди. І я так, короче, сколько надо. Ну, зрозуміло. А если ты хочешь именно с собой там взять, например, штук 5, ты правой кнопкой мыши двигаешь,
и потом просто левой кнопкой нажимаешь типа несколько раз, и воно по одному ложит. Так, стоп, подожди. Пробуй. Кажи. Правой кнопкой миші перетягуєш до себе в інвентар, а потім нажимаєш лівою кнопкою миші, коротше, несколько разів, скільки тобі там надо, поняв? Воно вроді должно считати. Єбать, я ж це і хотів. Поняв? Да. Я ж про це і мав на увазі. Я ж пам'ятаю, що так якось можливо було. А я теж, я просто завтикав трохи. А, все, торгаш відкрився, пиздую. Заодно і квест отдать. Так, я теж пиздую тоді. Надо буде это, двері металом отбити. Блядь, заїбав, тільки сів на велик і він сразу їсти захотів. Що, двері металом оббить? Угу. Ти це казав? Угу. А, ну типа укріпить. Угу. А прикинь, ті двері поставить, короче, як ото в сейфі. 30 тисяч урона надо. Єбать, ти прикинь, скільки їх ламатимуть, там быстріше дом зламають, а двері стоятимуть. Смачного. Дякую. Дивлячись, де ти станеш. Якщо ти Ні, ну все равно, станеш якраз дивись, над дверми, то не двері й будуть ламати. Відкрий двері. Двері відкриті. Рандандо. Тут хтось чи біжить. Так. Угу. Блядь, а я що, виложив його случайно или що? Не знаю. А ти вроді би If you знаходив, да? break it, you buy it. Да. Я походу случайно його в інвентар поклав. Сука. Поїхав я, короче. Этот парень был в гостях? На нахуй. Заодно похаваю. Бать, у него так шестеренка тарахтить, як вроде він на спортивном велику їде. Что-то понимаешь? Нихуя. Що? Нема Нема кого. запчастей. Ти хорошо подивився? Да. У нього в поиск бив і все. Тютю. А ти так подивися, може без поиска знайдеш. Я без поиска сначала прошелся, а потом так. Чуєш, як варіант можна з'їздити Watch до другого yourself, торгаша. stranger. I know some Погнали. fellas who break legs for Щас, coin. подожди. Угу. І мені похавать захвати. Бо щось теж здихає. Там вроде бы чорне м'ясо є. Угу. Тепер треба глянути, куди я його поклав вообще. Поглянь. А що в нас клейка лента і слиток железа отдельно лежить? А, А, це ти спеціально, Да. спеціально отложив? Все, Да. все, понятно. Блядь, я ж не мог так проїбати це все. Що за баги нахуй? Ну да, ти ж скинув все в один ящик. І що, воно проїбалось куди-то? Він не мог іщезнути.
Ну ты там де казав? Первый ящик возле факела? Да, ну ти оттуда все забрав. Да. Но 2 ящика я вряд ли мог отдать. І я теж саме думаю. Хотя я не дивився. То надо прогартувати стрім, да? Хм. А в тебе що задання? Тютю? Или... Ну я до нього прийшов, у нього просто інвентар пустий. Так, а показує Ну. в тебе задання? Єсть? Ні. А, так тоді не парься, все, отдав. Возможно, я твій ящик тоже отдав. Но не факт. Хіба так. Не, не факт. Подожди, я передивлюсь. Все-таки. Там... Що передивишся, стрімчик? Можна Ні, догортати. передивлюся щас. Та ні. Я передивлюся ящики. Може ти десь случайно його поклав? А взагалі так можна. Ну... Нет. Просто за награду обідно. М, Обидно. Так, а щось у нас не горить этот самий. Что, второй этот? Ні. Ну, там нема нічого. Не металу, не гліни, коротше. А, Горить. можешь закинуть туди пісок і... Та я вже вийшов. Ну ладно. Хай вже. Ну погнали до другого торговця, тільки в мене на карті його немає. Есть він в тебе на карті. Просто метку постав собі быструю флажком і все. Права Ага, кнопка їбать миші. далеко. 1,3 км. Правой кнопкой мишу. Все, я отмітив флажок. Угу. Направляюсь прямо до нього. Папана, папага. Жопалям і сіськелям. Єбу кулак. Ну по суті це ж кулак. Ти теж їдеш? Yes, of course. Я вам даже курицю задавив. Що там мені? Курка дав. Угу. Ага, на велику він їсти не може. Угу. Ти мені хавчик захватив? Да. Дякую. А то він уже там... О, бля, а, начинає. Смертельно, да? Угу. Хуя себе, тут фура стоїть, куча машин, ніхуя. Ого, а ну Дивись там, щоб это, черепа скільки. Щоб по мордасу черепа. не да... А, ну дивись. Тут дуже дохера машин, бутилка з водою. Тут і типу понів і розбиті машини в ряд стоять, і цілі машини. Заправка, заправка. Ауч! О, стрелы наконечника металлический. Хорошо. Опять Иди хотів, сюда. хотів опять курицю задавить. Один. Не получилось, не фартануло, да? І в'їбався в камінь. Задавив. Другу курицю. Бля, як удобно нахуй. Тільки погано, що куриця з яйцями сразу не розбирається. Ну так-то да. Ну, я Гнезда краску нахуй нашел. не нужны були. Краску нашел, я краску У нашел. нас вроде есть кисточка, как раз. И Краска крас- точно така одна- ж сама, яка і в вещах. Одна краска есть в этом дома. Ящик. Опа! Гости дорогие, здравствуйте. Тьфу, на, стрела. Да, тут походу лагерь выживших был. Судя по всему, бо палатки повсюду стоять. Maybe.
тронуто. О, Костя, якраз дві нашо механічних часті. Все, торговець відміняється. Я уже приїхав до нього. Якраз дві штуки. А я одну Якраз. зараз знайшов. В тачці. О, ще два ремонтних набора. Та ти що, їбать, хорошо, що я сюди зайшов. Ну і хуй з тим торговцем. Ще бабки йому підеру давати. Ой, я щось тут сломав. Просто достатньо було тачки пошманать. О, Та я ну да. ремонтний набор знайшов. Я два знайшов. А ну интересно, между отбойника... А, проїхав между отбойниками. Ти шо? Як мені нравиться дрифтувати. Оці мільчики. А прикинь, він би ще ламався б від цього. Ага, такий... Делаешь дрифт по этот... і переворачуєшся на вельчике. Ото пугар був. А с горки съезжаешь, тормоза, и все, и падаешь, блядь. Летишь просто, летишь. Курка, ты от мене съебашься. Нам надо как-то курку загнать в этот... Создать свой каркас деревянный. И хай там выращивает свои яйки. Чи дождь пиздує? Де, на вулиці? Да, есть таке. Чи в ігрі? Есть в игре. А, у нас на вулиці по-настоящему дощ іде. А щось там этот... Гроза вроде бы должна быть, не? Не знаю, на сливеняка пройшовся. И все? Больше нема? Ну я не знаю, я вікно не відкривав, не дивився. Може йде до сих пор. Ви промокли. Менше ссать треба на велику. Проти вітру, да? Бать, у них заправка така прикольна. Кафешка зверху. Єба, я здихаю тут з голоду. Ворона підліта, плюхана, її дав та улетіла. З криками. І ти в неї сир спиздив. Та ні, не пиздив я нічого. Я так поняв, не важно як ти акуратно їздиш. Типу, все одно можуть этот... От того, що ти просто їздиш, ламатися. Хуй його зна, ти ж там по бордюрах їдеш, там тарахтиш. Не, сейчас за землю камні об'їжджаю, все нормально вроде би. Все одно, типу, якби ти акуратно не їздив, все одно ізнашується. Жирний, привіт! Давай дружить. А, ні, ти в говні. Дружить з тобою точно не буду. Говняний друг. Да. О, я тобі якраз поварську книжечку знайшов. Я сейчас на хаті. То хорошо. А я якраз долутаюся сейчас і назад тоже. Сейф! Удачі. Спасибо. Ну, понеслась. По полям, по полям. Це ось гроза починається в ігрі після обіду. Там это, хавчик у нас готовится, если что. Угу. Ну да. Насчет грозы ты прав. Блядь, чувак пить хоче, ёбаний рот. У мене він сейчас здохне від голода. От холода? От А, голода. от голода. Де там ти со своєю частью? Давай на базу пиздуй. Подожди. Тут сейф, ти шо? Та пизда. Щас
Поки не відкрию, не успокоюся, я не можу таке добро пропускати. Понятно. Там по-любому нічого толкового, ну похуй. Це вже наркоманія. Блять, цей кам'яний топор, я не знаю, чи і раніше так було, але він у мене бере строго по 20 очков. Так же ж і є. Ровно. Да. Іменно ровно по 20. Потому що 5-го рівня. Ну, у мене ще модифікації стоять. Парочка. Та те, що ті модифікації є, вони да пиздець. Ні, ну да, вони в принципі у мене на камінь стоїть. Стоїть на камінь і на дерево. В тебе на камені на дерево стоїть? Ну да. Подрывник и колун. Подрывник типа там кирка нарисована, а колун типа обрезок топора. Ти не поняв прикол. Ну типа я камень могу быстрее рубать. Ладно. И дерево. И дерево А, тоже. похавать треба. Сейчас, 600 очков и все. Тиквений пирог, нормально так ще. Хавчик. Сейчас приїду, надо буде взяти в нього ще одне задання. Поки є время. Ніхуя тут, конечно, дедушкин самогон. Початок супер кукурудзи, бутилка кислоти нахуй, черніка, пиво, кукурузна мука. Це що ти читаєш? А це этот, дедушкин самогон. А там, это, элитный хавчик наготовил. Я пока отлучусь. Угу. Хм. Нормально. Опа-па.
Його. Ах ти сука. Я тут. Лутаюся ще. 12 годин скоро. Я в курсі. Я вже відкрив ту херню. Убив тільки що зомбака, з нього випадає лут, знаєш який? Не жовтий, як завжди, а синій. Угу. Ну мені ще такий не попадався. Потому що ти прокачав, наверное, щось там. Там попався, коротше, в мене. Що в мене прокачалось? Та багато що в мене там. Ой, кажу, прокачалось, блядь. Запутався. Повністю, блядь. Бать тут одежди хуєва туча. Так, а це сюди треба зайти, там медикаменти є. Серий. М. Що? Чую тебе. Верстак. Готовий? Я знаю, я до тебе зараз буду їхати. Мені ж треба долутати повністю цю хуйню. Я ж вже якщо зайшов, то треба ж. О, диви, ти кажеш, я тут якраз аптечку знайшов. Зараз би так би поїхав, а це без нічого. Що потім? Ніхуя тут ящиків. Ой-ой. Чуєш, мені треба твоя помощь, у мене тут не влізає все. Блять, куди його все дівати? Части бензоинструмента. Вот так вот. А тут ящики, пизда. Части роботизированной пушки. Ого. Ты понял, да? Костя, ты тут? Я вже без тебе обійшовся. Де ти їх знайшов? Купив? Нет. Железолом модификация. Хм. Нічого так. Прикинь, я тепер з першої попитки можу отмичкою відкривати усе. Тільки время Це надо хорошо. виждать. Не перериватися, то есть. Ебать, у мене тут дохера лута, мені надо твоя помощь. Була. Блядь, ще один сундук, який відкрити надо. Прийди мені поможи. Ще й патрони, єбать. Я ще одне колесо знайшов.
Це все У нас хорошо, тепер 4 приїдь мені колеса. поможи. Пульки. Ще й наковальню знайшов ще одну. Ну, нам ще одна наковальня, нахуй не надо. Ну, блядь, продать можна. А, по поводу цього, да. Тут ти прав. Возьми з собою несколько отмичок, тут сундук надо У відкрити. мене тільки 2 всього. Блядь. А ти як думав? Дуй до мене. Щось не виходить. Заїбав ти. Це як я тебе просив, это, похавать, принеси мені. Поки сам не сходиш, ніхуя не вийшло. Просто жалко, що лут пропадає. Короче, ти не пройдеш, да? Оставлять його тут. Ти на дистанцію дивишся вообще? Ну і що, 300 метрів. А. Все, побачив. Я нашел... О, увеличивает на 15% урон по железу. Ты у нас железокол, правильно? Кстати, ця тема охуєнна. Можна буде в это, в кирку железну воткнуть. Потому что... Надо буде воду перекипятить, у мене 8 штук води. Ебать, я походу не туди зайшов. Да, тут є трошки лабіринта. Ну зато я... А, прикинь, в мене вельчик просто валявся і під ним кролик здох. Велик просто Может, упал ты- прям на этого, на кролика. Ну я ж хотів це сказати. А я таки отошел где-то метров 5-10. И тут таки чую, будто бы хтось кролика замочил. Слухай, Прикольно. а ти не офігел? Чо? Ну і як я туди попаду? Так як я. Тебе провести? Надо було как бы. Блять, просто я перегружений. Стой, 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 стой. Блять, выносливости нихуя нема. У тебе отмичка есть. Открыть не можешь отмичка, не? Подожди. Там десь виход, чи цей вход був. З тої сторони. Через який етаж? Через перший. Нашов, ні? Я ще в путі. О, тут вход на кришу есть. Пана, там еще один ящичок. Ух ты, блядь. Через кришу попав до тебе. Блять. Пісюк. Залякав мене. Оце воно хороший мені такий, блядь, дала этот. Як тільки мені туди попасти, сука. Якраз Ти 2 де? минути і скрафтив цей верстак. Я на Ти що втором. вже? Ага, сейф нашел. Та тут ти мені нужен. Є ж спуститься як. Серий, А, спуститься як. а, Все, я і сам не помню. все. Нашов? Да.
Ти в 10 метрах. Опа, ящичок. Да, тільки я не можу туди попасти. У мене виносливості нема. І там ще ящики є. Походу, в мене по 42 начало їбашить. Це ж хорошо. Есть умение одне. Що там? Нашов щось? Хавчик. Пішли далі. Я думав, ти лут скинуть хочеш. Та там іще є лут. Якщо місто оставатиметься, я тобі скину. Ось сюди йди. Ось, бачиш? І там ще треба буде відкрити один. Подожди. Я нашел выход отсюда. Куда йти? На второй? Ні, до мене на першому етажі, я ж тільки що тебе проводив, йобаний рот. Сам ты ёбаный Выход. в рот. Виход то потім ми знайдемо. Я уже нашел выход. Ай. Сюда йди. Ищу. Давай. Давай. Сзади ящик. Тоже. Не. Сука. Ага, ломать. Придется. Да, блядь. Що, все вниз попадало? Да. О, все, я хоч не перегружений. І ось іще. Блядь, він заїбав мене пить хотіть. Що, ламаємо? Якраз верстак сделал. Чуєш, ти модифікацію собі постав, в тебе якраз буде 15% по железу. Кстати, да. Добавляється. Это ты. Шо вовремя. А ну стой, хочу проглянуть. Давай. 30. Зараз треба по дорозі до торговця заїхати, продати йому ці, як його, долари. Угу. Там якраз на 3000 виходить. Вони ж не один к одному. Що? Вони ж не один к одному. Типа в них дешевше буде. Угу. Єбана виносливість. Пить хоче, тепер ще в нього срачка, блядь. Каже, що там? Мастер бронник. Сокровища свалки. О, на шмотку грузоподъемность +2.
А що там вообще є? На, там бронька есть еще. Це на ноги. Короче, на. Скільки в тебе перегруженості? Нема вообще сейчас. У мене, Ну, у мене 13. в даний момент один. Ну, давай я тобі сейчас скину 6 вещей. Угу. Давай, сейчас, подожди. Секунду. Все, Це бронька якраз в тему. подбирай, подбирай. Ну все, можна гнати отсюда. Все подобрав. Та вроді би, блядь, я ж кажу, Цемент тут ще але... знайшов. Кого? Цемент тільки що знайшов. А я не все забирав, бо в мене загруженість була велика, в мене дохера було чого. Так подожди, що ти? Ось іще фара одна. Де тут виход? Так я вон ворота відкрив, алло. А. А як ти їх відкрив? Тебе ж отмички поламались. Слева кнопка, ти геній. Фу, блядь. Я просто не бачив. Диви, і бросив мене. 15:04, ускоряйся. Та успієм. Подожди, я до торговця ще заїду ще. Так, давай, мені или мені тебе там ждать? Як ну, хочеш. Короче, я пошел Может- ставить верстак, все. Давай. О, ще дві механічних цих деталі ношу. Де мій велоскутер? Плохо, что тут воно, допустим, если с горки съезжаешь маленькой, типу, нема, типу, полета. Ускорення. Полета нема. Ну, ускорення, да? Нет, я мав на увазі, коли ти, допустим, на бугорок пригнув і не подлетів. Мгм. А нахуя це? Так а в реальності ти підлітаєш же ж. На Типа, камінь, коли на коли скорості їдеш. Да. А, А так ти просто вниз, як ото, будто би по рельсам. ну бачиш, ця гра ще не доділана. Тільки я так і не поняв, вона вже в реліз вийшла. Хуй його зна. Це ж Люха у нас там фанат, у нього треба питати. Фанат, який не гуляє. Угу. Да, я помню, ми колись, блядь, на велику їхали на ставок, так призданулися. Ще малі були. У мене, блядь, і хрестик відпечатався на цьому. На виску. Та щось ти розказував. Цепок злетів, тормозить ніяк було, і ми в кочку, як навихнулись. Втрьох, блядь. А я ще якраз спереді на цій на рамі сидів. Та щось ти розказував, як бурсі були. Мгм. Кстати, а ти там любиш у нас дрова рубати? А що? Є же ж это, колун модифікація. Так у мене є. А, вона стоїть. Да. Понял. Тоді я модифікацію вложу в ящик. Бо мені вона вже точно не пригодиться.
Мгм. Блядь, що за цього торговця ніяк не можу доїхати? А, все, бачу. Торговец, брата. Давай, включай четверту повышенную. Та ні, якраз за 3000 і получив 3,5. За ті долари, які я тут. Так, що ж ми тут можемо наробити? Создав. Мгм. Зажигательный это наконечник стрелы. Хм. Патроны можем сразу крафтить. Бачу пулі, порох, гільзи. Создай мені калаш. Подожди. АК-74, Та чи я це оце- АК-47. Я оце іщу його. Там у нас якраз ці інгредієнти є. Композитний лук, я його помню. Блін, це ж який навик треба відкрити. Та там хоч би до дерев'яного дійти. Ну, дерев'яний мені ще 3 этих. 3 Мгм. рівня. Все, я пиздую додому. З грошима, з лутом. Так, а як... Ох ти, оглушаючий жезл. А що це патрони з розділеним пороховим зарядом для дробовика? Магнум 44, пистолет. Тактическая штурмовая винтовка. Снайперская винтовка. Пушка роботизирована. Помповое ружье. Хороша штука. Охотничье ружье. Я що Ну, це ні, калашмат не бачу. Бачу двохстволку. Сейчас я сделаю. Гранатомет бачу. Навика цього може немає. Винтовка причажного Тобі действия. треба просто слідки взяти. Автоматический дробовик. А, нашел, Щас. нашел. Мене еще 3 уровня надо качать. Угу. Так, короче, я по старинке сейчас пустий ящик скидаю. Так. Там похавай. Якраз там є що. Та в мене він більше пить хоче, чим їсти. О, ага. Так, я все. Що мені там надо для создания? Ну-ка. Мені надо, що надо. Слиток. Со слитка що мені надо? Щоб создать яка. Ага. Части автоматического оружия, клейка лента, мусор и пружина. Так. Мусор, пружина, клейка лента. Так, ти все забрав, да? Ага. Сейчас я тоді введу цей модифікатор. Ага. Пружина. Есть. О, а я могу создать. Что, один создавать или два штуки создать? Як хочеш, я з винтовкою буду. Из какой? 6-уровневой? Ну, наверное, сейчас гляну.
Ну, я вже создаю. Да, з винтовкою буду. Я з калашматом буду. Що у нас по патронам вообще? Не густо. 378 на калашмат. Та я вже 150 взяв. Ага, тоді я беру 150. Плюс я візьму на пістолет 130. Пістолетом теж буду відбивати. Кстати, можна буде механічну взривчатку взяти. Вокруг забора наставить. Или просто вибігти кинуть. Побачимо. Я, кстати, її испытывал. Я її так кидаю, отхожу, понял, зомбак біжить. Баба. Хороша штука. И, конечно, у нас 5 штук, но все равно. Короче, дивися, я іноді буду пробувати вилітати в рукопашку і хвалити. Та я ж тільки що попив води, ти що, сука, такий ненаситний? А ти з железним топором ходиш зараз? Ні, у мене дерев'яний. Ой, камінний. О, водичку перекипячуєш, це хорошо. Надо взяти що-то поїсти. Так я ж тобі казав, там наготовлено, ти що? Бери і хавай. Ну, я взяв, з'їв одненьку, поки хватить. Ох, скільки нам ліпкої ленти надо. Для чого? Для інструментів. Для яких? Для железних. Ага. Коротше, ти вдруг чого дерева не трогай, поняв? Дерево у нас буде для шипов. Коли після всього Я ми сейчас нічого не тобі, ламаємо. наверное, топор дам. Та я ним мало пользуюсь, ну давай, хай буде. Короче. А, ну не сейчас. Через А тут это, калашмат забирай. Вже готовий? Ух ти, диви як прикольно виглядає. Угу. Іди коліматор на нього вішай. Та щас я це ж і думаю. Я ставив на автомат. Чуєш, а ти автомат не брав? У мене тільки винтовка. Все, есть. Бачу. Коліматор. Я ще недовго буду гуляти. Угу. Ночь переживем. А що так? Так. Завтра рано вставати. Ага. Тоді понятно. О, вже почалось. Угу. У нас есть ведро. На тривога.
І для чого мені відро? Інтересно, я в відро можу воду набрати? Наверно, да. Надо було попробувати. Блядь, а прикольно з коліматорним цим прицелом. Он, кстати, зацени, як воно на калаші на цьому. Тільки він якось в прицел входить так, будто би і від екрану залітає коліматор. Ну, не знаю. Тільки чувствительність не очень, що-то. Ну то може в тебе так. Не знаю, у мене нормально. На. Блядь, я ж тільки пив воду, що такое? Сука, це жесть. Угу. О, подожди. Подожди, а для бетона что надо? А, бетономешалка. Типа, блядь. А бетономешалка аж через половину уровней, нахуй, рабочих станций. Сука. Так, ведро поместим сюда. Короче, у нас пустых ящиков не будет, закидано на первый этаж. Все. Угу. Эй, что ты там пикаешь? Не подрывай там ничего. Ах ты Все, я понял. Я понял. То есть она сразу пика и работа. Да, то есть кидаєш і відбігаєш. Короче, я буду так, значить, делать, коли буде велика толпа набігати. Угу. Вибігаєш, кидаєш, толпа розлітається. Не знаю, бомби стоять брати чи не стоять, він в принципі їх далеко не кидає. Не, наверное, еще 250 слишком нахерачу. Бо на инструменты уже 200 с чем-то ушло. На. А я не пойму, а чого він металлические стріли не использує на цей лук? А ты R зажми. А, ніхуя себе система. Блять. А я не знав, блядь. Питать треба. Я щось питав, бо не знав. Тема як в Dying Light на R. Да, я ж так і вияснив. Короче, я роблю два набора залізних інструментів. Второй А. набор я покладу у ящик, де у нас з інструментами, і якщо надо буде, візьмеш. Угу. Плюсара. Я сейчас на свои якраз инструменты обвесы повешаю. Так, ну каменный топор я оставлю на всякий який. Як і всякий, да? Мгм. Но на топор колун повешу. Интересно. А я могу две одинаковых модификации повесить? Хоть... А, нет, не могу. Одинаковые модификации не могу. Ну тоді буде тобі якраз на
кирку модификация. Если захочешь, возьмешь, повесишь. Куди на кірку? Да, На яку? О, яка модифікація? колун по камням. Угу. Как раз топор получил. Так, а шо есть, что нема? А, лопату. Все. Железные слитки складываю обратно, ленты, тряпки. А ну, Що? модификации дай гляну. О, я на калаш можу другу оптику. О! Хе. Не, ну це херня. Хіба що з криші відстрелювати. Хе. Я понял. Коротше, на цей калаш можна оптику ставити як на этот, як на винтовку. Да? От я бачу. В тебе трубу, а ти подивись, як у мене збоку труба. Ну, в тебе вона охуєнно смотрится хотя бы. Да. В порівнянні з моєю. Механізм. Да, перезаряжай, конечно, ебать, как мега быстро. А там десь, помню, була модифікація ускорена перезарядка. А, не работает. Не, ну если вот десь вона в тебе висить, то я ж не знаю. Чи то може в одиночному режимі її зустрічав. Може. О, я на лук поставив собі, коротше, новий этот. Як його? Модифікацію. Яку? Називається вона... Вчора ми балакали про неї. Подавитель радіації. А що, вона на лук ставиться? Да, Ніхуя. сам не знав. Короче, там остались твои инструменты. А я щось не понял. Що таке? А раньше в ранних версиях, чтобы земледелием заниматься, можно было мотыгу создать, землю приукрасить рядом. Типу тяпка, понял? Тяпкой прошелся, поэтому и посадил. Потом сверху говна налил удобрения. О, уже небо красніє. Блядь, а я, наверное, первое время тоже на крыше буду стоять, потому что з оптики диви як охуєнно. Здалека їх відстрелювати. Ну, в мене Чуп-чуп. КД довго буде. Що? В мене КД довго буде йти. Ні, ну в тебе перезарядка довше на винтовці. Так я ж про це і кажу. У мене трошки попроще буде. Цим.
Не лякаєш, блядь. А що цей молоток, кстати, делає? Він улучшає. Короче, понял, чтобы улучшить двери, надо создать металлические двери. А логіка? Нет, что взять просто стальный слиток. А ну подивись, як я вигляжу щас. О, железные вставни, нихуя. Я щас в прицел дивлюсь чи ні? Подожди. Та ні, вылез, стой ты, там. ёбаный в Та рот. стой там, просто голову підніми вверх. Ниже, ниже, спустись. Все, спустився. Ще ниже. Ну, ты типу, да, в прицел. Типу в прицел дивишься. Да, в прицел. А ну, Хе. тікай, я двері сделаю. Через годину якраз буде йти. Блядь, у мене не терпеш постріляти уже з нього. Я щось не поняв нахуй. А, вони ще крафтяться, йобаний в рот. Угу. А ну. А ця тема, тоді скільки? А ти що в воздухі біжиш? А, все. Я чуть не загорівся. Не, я цю оптику все-таки, наверное, уберу. Буду бігати з коліматорним прицелом. Мені кажеться, буде проще бігати з коліматорним прицелом на вулиці, не підпускати їх до забора. А ти з криші будеш їх відстрілювати до це. Тим більше в мене бомба є. Все, через час. Коротше, що я тобі скажу? Я готовий, в принципі, я буду на вулиці тоді отут за заборчиком. Слухай, може ще колія понаставляєш поки що? Та я думаю, не надо. Ну дивись. Якщо що, тобі здихати. Ну тут де-не-де є пропуски, так що можна, в принципі. Я ж для того тебе і попросив. Ага. Єбать, у нас тепер двері арміровані. Зараз прийду подивлюсь. Так, отут пропуск є. Якщо буде прям ЧП, над дверями стану і Над дверями чо? імеється в виду над дверями, де бетоном залито. Щоб вони двері ламали, а не бетон. Угу. Та двері вони довго ламатимуть. Ох, сука, аж страшно. Страшніше, ніж перший раз. Не ссы. І так доща дохуя. Та да. Потихеньку апаємося. Пісь, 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 пісь. Піду я дерев трохи порубаю, цих що наставив. Поки є час. Ти готовий? Наше сраження буде вічним. Я ще планую зробити загородки на покрівлі, потім зробити лестницю вгору
поставити ще одну водозборник. Лестницу вгору куда? Ну, вгору. Вона ж і так на криші. На Это, криші. де, я маю на криші ще вище. Щоб нагору залазити по воду. Ага. Ну дивись, у мене є ідея на следующий стрім, знаєш що зробити? М. Заняться копкою металу, Мгм. переплавити дуже багато металу і зробити металічні колья по кругу. Хоча б в один ряд. А ми ж можемо вроде би з металом улучшить эти, не? Не знаю, чесно Надо скажу. сейчас металл взять, наверное, попробовать, чуешь? Попробуй. Сейчас. Конечно, ти вже поздно собрався це робити, но Та тихо, ти ще нічого ніколи не поздно. 53 минути вже просто. Ну і 54, 55, 56. Стальний слиток береш і все. Да? Да. І улучшаєш. З молоточком ходиш. Understood? Ну, а скільки він требує? А на оце я вже не можу знати. От і ніч Все, почалась. Біжать. Сука, Не перезаряд. забувай про фонарик. Диви, які бігуть. Чуєш, так це хороша ідея, я їх відлікаю на себе просто. Дивись, слева, слева, слева. Да, ебаный снайпер. нахуй. Бомба. Ха-ха! Да. О, кстати, ти як в бок уходиш, мені аж удобніше становиться. А вони ще й поняв, привлікають. А, ні, вони ще й на мене Я щас агряться, здох. поняв. Я здох. Не дожив. Чуть-чуть. Ну вони просто всі на мене толпою почали бігти, бігати. А я хоч попадати почав. Щас. Ти это, там О. сумка на вулиці, забери її, поки не пропала. Подожди, мені свій рюкзак треба забрати. Я бігу. Тут ще волна. Іду. Мені треба рюкзак забрати точно. Ну я знаю, що після одного попадання вони здихають, це точно. Так винтовка 6 уровня, ніхуя себе, я прилетів. Достатньо тільки попадати. Як з АВП, Де поняв. вони є? У мене. З юшки. Та блін, я тільки хотів пальнуть по... Строителя якраз сняв. Медсестра. П-23 уровень. Єбать! Ох, ти на себе сагрив. До побачення. Ща, Не, ну я отвлекающий маневр, що сказати. пока Зато вони за борт хавають. підійшли буде. Ну, Хай, смачного. лиш би сумки не попропадали. Пока не пропала. Давай до мене, ти чучело. Роздуплись. Ще. Та сука, виносливость, блядь. Я тобі поміг, получается? Да. Ще. Біжи сюди. На мене.
мені точніше попадать буде. Блядь. Чё он так медленно бежит, ёбаный в рот? Мінус. Я тобі скажу, ця ночь живее буде. Та представ, що на 21 буде. Та вообще жопень. А вони іще пиздують, он уже з СВшки. Слухай, в мене вже 40 патронів потрачено. Та в мене більше, в мене, блядь, моїх уже Та- все, немає на калаш, я тільки А, пістолетом он скажу. у тебе. Я то думаю. Ще. Мінус. Бля, як мені нравится на дальній дистанції. Снайпером подрабатывать. А я штурмовик. Ну да, получается. Что в одной игре снайпер, что в другой игре снайпер. А тебе, щоб не завалить. А ви... Ну ти далеко від хати втік, серйозно, Сірий. Так я їх на себе агрю. Все. Дагрив. Прям бошку сняв. Слухай, можна. Я ж можу прострілювати двох, оце кема, конечно. Погано, що воно само не перезаряджає, приходиться нажимати. Та ну да. А, вон іще йдуть, так? Та блядь, дайте я рюкзак заберу, ля, сука. Подожди, сейчас попробую подсобить. Та все, у мене 2 хп. А там іще йдуть до тебе. Толпень. Та я од рюкзака отвлек хоча б. Блядь, а що ж на 21 ночь буде, пізда, вони щось якісь блядь, вообще. Їх дохуя дуже. А шо, я появився рядом з рюкзаком і сразу здох? Чо за нахуй? Що, баг якийсь чи що, блядь? Опа. Сломали забор. Повністю? Ну, по одной стороне так точно. Вони прошли уже. Нічого, Не хату понял. починю. Тихо, возле тебе. Та бачу, блядь, вони до рюкзака не дають добігти. А, слушай. Завалив я? Я не бачу вже. Ти де? Та тут я. Хуй. Вроді нема. Ззаді. Мінус один. До мене йди. О-хо-хо! А ночь-то ще. От за що я й казав. Сейчас на шум збігаються просто. Там пакети подбирай, если... Та не можу, блядь, як я подберу пакети ті Та йобані, не кричи сука. ти. Нам надо рукопашки Пизда. хуярити, бо вони збігаються Пакети, на блядь, звук. подбираю. Як тут пакети подбирати, якщо вони мені просто не дають? Вони опять біжуть. Це раз уже на мене. Есть уязвиме місто, бачу. Есть Єбать, уязвимость. тут проломили нахуй, пизда. Я що і кажу, есть уязвимость. Та я їбав в рот нахуй. Сука, ще біжуть! Я додому. Залазь до мене, чуєш? Бо вони до утра будуть збігати сюди.
Єбать нам тут чинить, нам з тобою прийдеться все дерево потратити. Ну, це очікувано. «67 патронов осталось. У мене 14. Все. Закончилось. А тепер я йду. Єбать тут сумок. Да, я теж йду. Оп, оп. Фух, перепригнув. Кстати, у них Десь лут їх зараз тут буде. валяються. Лута буде зараз єбейший. Так, вон ще бачу, біжу. Єбать, тут їх доходить. Не, ну, кстати, з цієї сторони. Ай-яй-яй. З цієї сторони Блять! Сука! забавна історія. Не знаю, я, наверное, побив рекорди Гіннеса, блять, по здиханню, нахуй. За одну ніч. Не, Костя, я тобі кажу, нам міни надо, блять, позарез. Ну, слухай, а ти міну яку ставив? Та То не що, міна, то з часовим механізмом бомба. така міну, ми можемо з цих каструль нафігачить, чув? А, і все, да? Да. Мало, мало. Ну а що поробиш? Ми можемо, Хіба- наприклад, на уязвимих містах поставлять Можем. бінт. А де ще ти їбашишся, чуєш? Та хуй я знаю, по всій округі. Ну да, ти Де- тут де- одних убігав конкретно. Ось лежить, ось лежить. Не бачу. Єсть, забрав. Блять, де я тільки не Кстати, бігав? коллиматор на F-ку нажимает, ну, включается. В смислі? Ну, коллиматор же ж ти поставив на винтовку, я на F-ку такий хоп, думав фонарь роблю у чувака, а включився коллиматор. Ну в тебе оптика, скоріш за все, а не коліматор. Не. А, лазерний целеуказатель, все. А, Ошибся трошки з произношением. Ну, вроде бы все. щас піду чинить, короче. Бери метал. Ти думаєш Ну, сразу наверно, апать? А, ну хуй я знаю. Не-не-не, у нас не хватает пока что железа. Реально не хватает железа. Ну я пока буду отстраивать те, що Но... дерев'яне все. Не-не-не, ты создавай новые, а я буду их ремонтировать. Все, понял? Я буду брать и ремонтировать. Я возьму с собой 3000 этих Мгм. и пойду ремонтировать. Ще ж вони, блядь. А, точно, надо ще булыжников взять, бо вони тут постукали трошки. Та ну да. Там топор забери в верстаке, повісь на нього эти обвеси, що в тебе на топорі, Угу. і йди клепай дерево. Та я і так просто випав трошки. Бать, у мене і броня сломана нахуй. Конечно, скільки раз здохнуть. Надо буде металу трохи взяти. Тут уязвимі места на углу, натикай. Та я Саме поняв, я основне, там що- більше зроблю. І, мабуть, все-таки яму треба буде викопати. Яку яму? Перед кольями. Ще одну, типа? Щоб Да. вони просто там застрявали чи що? Да. Може. Їх так проще буде вбивати. Да. Тим більше у нас лопати ще лучше стали. Да. Не понял. Ебать, я кольки починить не можу. Так Чого? посажене так, що
Я землю копаю, короче. Хорошо. А, все. Чиню. Все. У мене 61 колія я можу создати. Небагато. Треба буде потім ще зробити. Так, ту сторону ти вже починив, чи ти почав з якого місця? Я З со самого входа уязвимого? начал. А я тут це уязвимое место начну сейчас застраивать. Угу. Ти все дерево забрав? Нет, там 6 тысяч валяется. Ні, ті 6 тисяч трогати я не буду. Хай вони Тоді, лежать тоді рубай. на чорний день. На чорний день. Рубай. Бля, ну це було потно. Мгм. Згоден. Для мене так особливо. Потім подивишся. Як воно зі сторони виглядало. Ну, все одно вони, бачиш, ті мішочки кое-яке время лежать. Да, но я чого за них переживав, бо в минулих версіях вони швидко зникали. Ну бачиш, тут багато що помінялося. Ти ж казав теж, що сундуки, коли ламаєш, типа лут пропадає. Не, ну насчет сундука це було не так-то і давно. Мабуть, остання обнова. Ну, значить, Вплинуло на пофіксили це. цю херню. Да, можливо, можливо. Мабуть, побачили мій стрім і такі, бля. І ти, мабуть, там магрився, кричав, йомані розработчики. Та ми, сука». блін, так роз'єбашили довго. Той сейф здоровий, железний. І все, і сломався. Понял. Реально, можешь там первых 2 стрима або 3 посмотреть. А з ким ти грав? С Андрюхой. Да, сейчас бы ще Андрюху твого добавить сюди. Угу, він сейчас доту пісю гуляє. Ага. Не, він вообще не Кинув. проч Севендейку. Поганить. Но це його надо витягувати. А що так тяжело? Ну, як я понял, Блядь, да. якщо всі в ту так доту грають, я не знаю, Я, що кстати, там тоже в такого, доту блядь. гуляв. Ну, І хуя, ну, думаю, скоро заново скачать. Мені вона не зайшла ніяк. Не, Таке, ну, блядь. це на... блядь, Ні, це я ж- тобі скажу так, це ігра не просто зайшов, проїбав, там надо розбиратися. Я не люблю такі ігри, які, ото знаєш, типа, як стратежки, там маленькі чоловічки бігають, ті спецефектики, коротше, якісь, блядь, на фентезі основано. Ну таке мені щось воно не особо. Ну це как би і є стратежка. Ну, Ну, я Так- ж тобі за що й так кажу. тебе що ж я ніхто не такий- привлікає туди, чо ти? Ну, вообще кажу, що я, блядь, ну, щось всі так в неї рубляться, прям пізда. Ну не всі. Хуй. Ну, Я починив. багато хто. Я починив. Всі? Ну всі, що бачив, поломані, да. Дерева в тебе ще хвата? 3000. Дай мені. Або Щас. скрафти этот. Будеш сейчас тоже помогать застраивать. Не-не-не, я вообще-то земледелием хотів зняться. Хорошо, а я буду строить тоді заставлять их сейчас. Сейчас тоже дерев тут понаставляю, загоражуватиму нам хату. Що ти Ну, воно бачив, потом- як я апнув эти Кого? двері? Ага, прикольно. Ти де? Тута. О, я карту сокровищ знайшов. О, ну то уже потом, мне кажется. Осталось всё-таки. Бачив, як я віртуозно вилетів сквозь шипи. Мгм. От і вони так будуть. Так, ну приступим.
А ти лут скинув, ні? Слухай, Ще ні. скинь мені лут, Ще не я скинув. зараз розфасую заодно і... Ой, дерево скинув тобі, блядь. Забирай. Бо Мгм. змішається з моїм деревом. Ти забрав дерево? Да. Мгм. Ух, там, конечно, бачу. А ти мені траву нахрена скинув. А то случайно получилось. Ну ладно. Блядь, я тобі скажу, ми тут багато шипів наставили, що в мене FPS просідає іногда. Ага, ти не все починив, кстати. А де? Та тут прям на вході. Ну, Хорошо, що я не все дерево использував. да. Молодец. Кстати, 7,62 нам патронов надо будет клепать дохуя. Я так Да, понял. і дуже дохуя. Думаю, зараз ти все поняв. Чого? Куди? Там хто? Це ти? Опять зомбаки? Блядь! Та це ззаді, блядь, на шип наступив, случайно, походу, поставив. Йобаний в рот. Ну, я тобі скажу, вони, походу, нападали більше з одної сторони, бо тут одна Ні-ні-ні-ні, сторона, яку ні. я прям заставляв, вона прям ціла цілісінька. Серий, вони везде йшли. Просто Ну. ти їх відлікав. От іменно, за чого я хотів, щоб забора більше цілого сталося. Прикинь, якщо ми вдвох там би сиділи, то там би пізда була. Можливо. Вони ж бачиш, ти стоїш на одному місці і вони біжать по одній траєкторії. Іменно, блядь, там, де ти стоїш. Ну, як по одній траєкторії? Вони біжать іменно в ту сторону, там, де ти. Ну я це розумію. Та йобаний в рот, сука! Ви бачите, як він здихає, блін. От Та короче, поставив прямо містер перед собою, обережність. блядь. Случайно. Ще один булыжник бачу, в'їбав. Хтось. Біг, ти чо так далеко від рюкзака, йобаний в рот. А те, щоб тебе зомбаки успіли схавати. Угу. Так підбіг тільки рюкзак хватаю, блядь, все, здох нахуй, понял? М. Ми йобані пісюки, блядь. Так, я все починив. Ламать не надо. Хорошо. Договорились. Слухай, а винтовка железом? Трубой. Понял. Воно поняв, іноді баги происходять, оце, блядь, ставляєш, і воно, короче, ставляє не там, де надо, і перед тобою попада, і, короче, здихаєш із-за цього. Ось опять тільки що прям над головою ці шипи. Юба. Та стань нахуй там, де я хочу. Бо Кстати, на эти, на отмычки механические детали йдуть. нормально. Ну це, щоб ти мав розуміння. Мгм. Що Ну, нам создавати вони... ти будеш, бо в мене... Так, в я мене... це і зроблю. Що типу, мене навики цього ну, маю на увазі, що нам вони все-таки необхідні, капець як. Ці механічні... Механічні деталі чи... А, Да, я думав, части, отмычки. части. ну части. да. Ну, отмычки тоже. И я собі качнув навик от скривання замков. Я побачу, може завтра думаю це з Льохою в КС-очку катнуть, бо якось я тоді в четвер з собою не нагулявся в КС-ку. Ну, це тобі рішать. Нічого, поганяємо, скіл поганяємо, може підемо на якісь один проти одного пограємо.
на карту із майстерні, поняв. Можешь это... А, из майстерки. Ну да, да, да. Ох, як мене живот заболів. Ну типа поняв, 1 на 1 поіграємо і в случае чого, якщо даже і світ потухне, то нічого страшного не буде. Вроде бы не должно. Та ну хто зна. Ти ж бачиш, воно, блядь, була не була. Я, наверное, сейчас отойду. Давай. Опа. Утречка. Попропускав ти тут трохи. На ремонт имеешь в виду? Ну да, я там трошки. Слухай, тут добавляв. оказывается вертолет есть. Ну да, типа як этот. А я походу Маленький насчет вертолета что-то я походу бачив на стримах других. Нічого, скоро і ми до цього доживемо. Будемо чисто на вертольоті підлітати на 7-й день, а так і відстрелювати їх з вертушки. Ну да, звісно. Що, непогано звучить. Ну да.
Так, Ага, поки в мене чув. я піду ще трохи дерев порубаю. Стальная стрела требует один стальной наконечник и синтетический мусор 2 штучки. Хм. То есть дерева Нормально. уже нахуй не надо. С наконечником. Пластиковий, значить, этот у нього. Де? Крепление. Угу. Тетива. Ой, не тетива, а ця. Сам ствол стріли, поняв. Ну я там, кстати, уже почти достроїв. Там ще чуть-чуть. Я ж кажу, нам знаєш, як хорошо буде на следующем стрімі просто накопати дуже багато металу, переплавити його і увеличить радіус оборони, ну, типа, помимо цих шипів, сделать втору лінію шипов, тільки трохи далі, короче, металлических. Хоча б один ряд. По кругу чисто. Щоб якщо вони даже будуть його ламати, щоб вони на первому обосралися, короче, а до дерев'яних не дошли. Слухай. Бля, точняк, а ну. Мне надо книжка «Транспортные средства». Срочно. Нахуя? Срочно. Двигатель. Ну тоді до цього їдь, до торговця. Сейчас. И движок нужен. Це що, мотоцикл создаєш? Я могу создать. Мне таки книжка «Транспортные средства» я создам. Аккумулятора есть, двигателя не хватает. А запчасти я создам. Ну, я так думаю. А, да, бля. Я ж хотів посадити. Там это опять ламають. Та це я дерева рубаю. А що це пищало, блін? Щось пищало, сірий. Ну не знаю, я по 39 метрах від тебе. Зараз біжу додому. Там що-то возле входа, де уязвима точка, там що-то напоролось на шипи. Думаєш? Да. Заїбали вони, блядь. Да? Не знаю. Я ще не добіг. Що я хотів? А, семена. Так. О, жрать и пить захотел.
Ай, блядь. Там возле входа почти шипы сломалось. М. Слишком быстро выбежал. А, тут кролик просто напоровся. Понял. Так, надо ще дерева трохи підрубати. Блядь, і чого я бігаю? У мене ж велик є. Йобаний в рот, дебіл. Тьфу. Привичка. Сука, до хіра дерева, оказується, пішло. Чого, щас я нарубаю. О, подожди, ти ж так казав, там металлические инструменты есть, Да. Бери и Сейчас этот. Модифікацію Заодно їбаю. модификат, да. І піду порубаю дерева трохи. Бо в мене їх нема, а тут ще обстраювати, їбать, їбать. Тут поняв, як я зробив, коротше, коли це заходиш, тут якраз перед входом шип стоїть. Ну, шипи стоять. Угу. То я спеціально зробив, щоб навіть якщо в цей проходик захочуть зомбаки протиснутися, перед ними якраз стоїть этот. А де вони є? Де лежать? Третий ряд. Первый стопчик справа. Все, побачив. Так, модифікацію колун йому треба поставити. Бо він якраз по камням не очень. Це я на кірку поставлю. Мгм. Блядь, ну я помню, в мене желізо було 4-го уровня. Ой, 1-го уровня. Це 4-го буде інтересно, як воно робитиме. Ебать, воно чи по 70 единиц бере, чи по скільки, я не можу понять. Топор.
Не, все-таки щось мені кажеться, що кам'яним топором швидше. Не нравится, ложи инструменты на место. Він виносливості багато бере. Довго дерево рубає. Мені треба хоч би 2000 дерева. Моя выносливость сейчас 144. Можеш допомогти дерево порубати. Не, я сейчас своим занятый. Ну ладно. Пока что. Выдохся. Ти щось копаєш чи що? Не совсем. Желізо довбаш. М-м. А що робиш? Додаєш? Побачиш, прийдеш. Ах, ноги отсіяв. Так, що у нас тут? Є це. Це.
Блять, сука. Юка в піскі росте. Ну в чем проблема? У нас же ж песок есть. І алої в піскі росте. Или это надо обрабатывать? Кукуруза вроде бы так росте, не? Да блять. Надо глянуть, что тут дает. Это ёбана выносливость. Це ти два строительних блока поставив? Куда? Недалеко Да, від металу. Там тоже металл. Ну, пускай. Там не закопана яма. Ну там просто проще так шукать металл буде потом. Щоб не бігать по округі, не шукати, а так уже бачиш блоки стоять.
Ебать, так. Сердечко. Железо намного быстрее. Да, выносливость сдыхаю, но все равно. О, я тобі знайшов журнал з їдою. Мне надо транспортное средство. Ну, блядь, немає поки. Це треба до торговців їздити. Выкопал ще одне железо. Железными инструментами охуенно пользоваться под бафами. По чим? Бафами. Це як? Ну помнишь, у тебя типа увеличенная там энергия или быстрое восстановление? Ёбаный в рот! Палич. 4 собачки, блядь. Є, да, ти пізда. Даже больше. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Затыкают сейчас. О, я тут якраз 2 штуки з металом знайшов. 3 штуки даже. 3 міста рядом всі. Суки. Патронов нема. Сейчас, блядь. Фух, перебили. Правда, я сдох. Тут раз, два. Блять. Сейчас посчитаю. Дощ іде. Раз, два, три собаки, потом 4, 5, 6, наверное, даже. Я бы сказал, собаки. Сейчас буду разбирать Коротше, чуєш, ножом. я на карті тут відмітив даже лізо. Тут три руди з цим, з То желізом. ти для себе отмітив. Ну, я зато знатиму, де вона. Я її Постав. сохранив. Пока що 2 собаки розібрав. А щас на карту глянь, ти бачиш? Крестик стоїть. Не, у каждого свои метки. А, Третья собака разобрана, 4 пошла. Так, 5 сейчас разбирается. 6. 7 собак на мене напали. угу. А я під землею то якраз був. Нормально. При тому, що я тільки 2 ще добив потім. Я, считай, 5 собак перевалив. Це пізда, короче. Повезло тобі, можна сказати. Єбать як повезло, в кавичках. Ну повезло, що ти відбився. Ну. Повезло, що в мене левел був давно апнутий. А в тебе, Поэтому кстати, який левел? я экспу не потерял. 23 не, 24 уже. После ночи стал 24. Сидів собі спокойно, значить я добував железо. Мабуть, Нікого не трогав. да? ящиками закриюсь. А то я такий безпечненький. Да, так само, як я тоді тебе спасав. Мгм. Так, 144 шипа. Маловато.
Сижу собі долбу железо. До сих пор в той ямі, поняв? Мгм. Та я Я заліз хуєю. просто, щоб ще і пісок надибав. Мгм. Чую воєнний звук, походу опять хто-то. Який звук? Музика напряжена. О, пісочок. Єбать тут желез. Чуєш, там де я, це щас точку відмітив, там ще більше його. Возможно. Патя, тут меток сейчас поставлю, де железо є. І все. Буду сейчас поки дерево рубатиму, ходитиму, метки ставитиму. А потім просто з тобою. З тобою потім на следующем стрімі можна буде бігати просто по До меткам. речі, да, правильно робиш. Шукати не прийдеться. Да. Так, мені треба води попити. Зараз я приїду води поп'ю. Так, железо. Да. Тут просто така жила. Кстати, знаешь, как можно делать? Як? Типа, пока ты ну, короче, ты железной киркой выносливость убил, переключаешься сразу на топорчик. И топорчиком кромсаешь, пока в тебе не восстановится. Чуєш, ти мог би той молот взяти механічний. Так я его на кирку повесил. То есть. Ты за модификатор? Нет, за те, що я то тоді в торговця взяв. А, Молот. не. Ну дивись. Ну, 1500 железа уже надергал. Нормально. Я вообще сюда по песок спускался. Лопатой железо добываю. Да, ебать тут пещеры, конечно. То по чим він чиниться тоді? А, Что ты там шукаешь? та то мені треба було починити мою броню. М. Все, я попив, поїв. О, ти і железниці зробив. Люки. Да. Коротше, я поїду в твою сторону, в тебе там дерева більше. А що це ти заборчик тут поставив? Побачу. Чисто для курей? Заганять курей туди. Не. Кстати, идея хорошая, може и курей загнать туда. Реально.
Та ні, не для курей. То для посадки. В Чую, смислі? рядом Ну, ковиляє. це я. Ну, в прямому сенсі. Типа дерева сидить чи що? Ні. А, розсади делать. Да. У мене вже 5 точок железом відмічено. Ну, чудово. Це дуже хорошо. Ну наша ти мені тут всралась, блядь. Кстати, из дерева и железа можно забор из колючей проволоки сделать, а если еще изучить умение электрик, можно подключить к электричеству цей Ну, забор. колюча проволока, вона не дуже полезна. Шипи лучше. Ти, кстати, знав, що топором, якщо нажимати на праву кнопку миші, в нього усилений удар іде? Так, за всіма, металлическая. за всіма інструментами так. Ну, ні. З топором з каменним так нельзя. Ну, с каменным, да, а с остальными, да, можно. Та задовбали, дайте я дерева порубаю. Я щось не понял, як мені пісок превратить в блок. Кстати, еще чуть-чуть медикаментов изучить, я могу гипс создавать. Це хорошо. При переломі ноги я буду отлажуватися. З гіпсом на ногі. Оказывается, тут можно тепер еще и асфальт создавать. Що, Ебать. будемо євротрасу делать для зомбарей? Бля, Такий заходь прикольно, в стібрей. кстати. Чуєш, а точки з селітрою отмічати? Не, А я на всякий случай отмічу. ну дивись. Вдруг пригодиться. Тоді мог не питати. Бать, я йому топором черепа вскрив. Ну, щоб не вийобувався, поняв. Сука, він їсти хоче. Піздюк.
Чуєш, а як точку удалить? Можна її вроде. А слева список точок. Не? От, дивися, общі точки маршрута. Так, все, побачив. Бистру точку вже можна перенести. Це хіба що сохранить точку маршрута можна этот. Та похуй, в принципі. Похуй так похуй, нахуй питав. Та вони в мене їсти не просять. Ті точки. Це ти підписав вода. Де? Ну, типа намальована ця і написано на англійському вода. Де? Що? Блядь, на карті, типа, намальована пещера і написано вода. Нет. А? Нет, я ж не могу такого делать. В смысле, точку создать? Ти мої точки не бачиш. Ага. Ну, там написано вода на англійському. Щось я, сука, не доганяю. Вони, походу, мотигу десь в сраку запхнули. Ого. Тяпку єбучу. Я не можу сажати. Ну хуй зна. Кстати, як металлические инструменты ремонтировать? Тільки ремонтним набором, да? Не знаю, Да я не либо помню. слідком у той сталі. А? Скорее всего, що слідком сталі. Не железо, а стали, да? Ну ти понял. Слиток. Мгм. Утім, то що. Железо, железо. Правильно ти сикаєш. Не, ну слиток сталі і слиток железа це трошки різні слитки. Ну да, я понял. Чого я і перепитав. Правильно ты все сделал. Єбать, зомбарю тупо одним вистрілом зніс голову. Стрілою. Блять, я пытался. Що таке? А щось, сука, не виходить. Грядки создать. Угу. Так я ж от в тому-то й діло, що це ж надо, як я помню, раніше механіка була яка. Береш інструмент подобаючий і чехлиш. Попробуй загуглить. Та оце зараз, мабуть, і буде. Сьогодні у Танюхи днюха В якої? богатиря. Богатиря? Угу. Понял. Надо буде поздравити. Що ти там з нею общаєшся? Що вона там? Ми з нею дружимо, а не просто общаємося. О, я понял. Нормально все, жива, здорова. Передав їй привіт.
Ага. на прошлых выходных. Вона там, де й була в конотопі. Угу. Єбать, я тут вже півліса вирубав. О, ще желізо знайшов. Диви, 3 жили в одній точці. Це треба відмітити. Чуєш, а в тебе як модифікатор називається, що для води? Фильтр воды. Ага. Це іменно модифікатор или просто? Модификатор. Ага. Це думаю, може з'їздити до торговця, подивитися в нього. Попробуй. Ну, щас я дерева дорубаю. Чуєш, а по якому каналу буде бой з Усіком? Не знаю, возможно трансляция в ютубе будет. Та й думаю, по якомусь каналу да найду. Ага. Ага. Що там? Ага. Вон оно що нахуй. Що? Тепер вони переділили в блок фермерської діяльності. То есть. То есть я раніше мог любу землю тяпкою приходувати, а тепер треба блок создавати. Для цього нужна селітра, розлагаючеся м'ясо. Потом... Ага, а ми його викидали. А що тут? Зараз в город пройти, натикати зомбарей, розібрати і до побачення. Ну, як варіант. А я поки якраз для блока землю зачищу. Потом и глина нужна. Вообще чепуха. Спасибо за идею. Эх, шарик, я как и ты был на тебе. Шарик. Что ты ржешь? Нормально тебе на пісні пробило. Радует, что лопата железная, теперь быстрее выкапываются земляные блоки. 2 тыка, даже 3. Ну дивись. 4-го качества по 97 очков. А я вже в принципі привик рубати железним топором. Землю. Ні. Рубать. Не копати. Бачиш? Быстріше происходить.
Ну, виносливості багато бере. Ну а як? Надо качати її. Став, передихнув, оглянувся, щоб ніхто пізди не дав тобі. Та ось прийшов. Уйобок. Шльок. Руками може. Надо перса качати на виносливість. Значить. Не тільки ж інструменти апать. Так у мене що здоров'я, що цього 119. А по навикам. Там же ж є навик, зараз я тобі скажу. Дивися. Там де... Этот. Я виносливість качаю. Дивись, По навикам. дивись. По навикам, там де глазик восприятия, саме нижній збор трофеїв. Там определенный процент на каждый инструмент, типа. То потім мені розкажеш, бо я забуду. Бач, він у мене їсти хоче. Щас приїду, їсти буду. Майже приїхав. Селитра есть у нас? Не знаю, должна. На один блок 12 селитры. Я там точку отмітив. Можеш, 10 можна на 20. То есть 1 10 на 20 це 200 блоков, 200 блоков на 15. Це 3000 селитри надо. Да, это так. Та в принципе я тоже знаю, де селитру надибать. Ні, так у мене просто тут рядом, я отмітив точку. У мене ось 15 штук селітри є. 1000? Ні, 15 штук. А. Положи її в ящик. Де селітра є. Я тобі можу її прямо зараз дати. Тоді приношу всю селітру. У нас 282 селітри. Угу. Несу тобі. Дерево захвати. Дохуя? І гнилье. Гнилья в нас нема. Ну, зараз буду їхати добувати. Ну, а я поки дерево порубаю. Угу. Чуєш, так ти порубай заодно і дерево. Да, и все, решился вопрос. Ты мне селитру, да, я сейчас начну разъем. А, ну от бачиш, я ж тобі якраз і наставив дерево. Щас я тобі якраз і поможу трохи. Я спеціально саженці так близько ставлю. А хай вони, кстати, тут і стоять, растуть. Якраз Я меня ось... это... Ты ближе... Короче, бачу цю огородку, яку я зробив. Ближе, Ага. чим ця огородка, дерева не ставляй. Ага. До хати імеється в виду. Угу. Щоб я бачив цей сад. У мене ось 70 саженців, я зараз в округі наставлю тут. І хай стоїть. Селітру скинь. Зараз. Селітру скинь. Сейчас. Ты, блядь, гонщик. На.
А после 7-й ночи, я думаю, зомбаки должны обновиться, да? Мабуть. Это лучше ж обновляется каждый третий день. Или Ні, 14. Или каждый... Опа. Книжечку не нашел. кожний третій. Или 7, или 14. Там, короче, Мабуть, 14. 14, скорее всего. Тому що я провіряв на третій день, ну, Ну, ніхера. просто це зависит, це можна настроїти. Но я не настраивал це. Кес. Ладно, зашел голяк. Цей сон. Ну, чесниця. Опа, тут уже дерево есть. Минус Иди 5%, сюда. блин. Що? Та 5% проебал 5% чого? вельчика. Ти фішки не брав? Всі со мною. Подивися мені модифікатор, якщо будеш у торговця. Та я недалеко сейчас. Бля, руку оторвало зомбаку, но він после 7.62 живий, блядь. Ти там патрони економ. Ага, Тому що це такий ресурс. та я вже понял. Лучше пістолет бери. Пістолет, там патрони на нього чаще знаходяться. Та я просто не вилажував. Та із пестика быстрее буде завалить, якщо якась кипиш. Надо буде пестик взяти. А, подожди, тут же нельзя. Надо их разобрать. Нож. Сюда. Блять. А, блять, короче, с убитых зомбаков нихуя не лутается. То надо было собаку этих гнилых собрать. На. А. Хотя... Ай, блин. Что так ярко, блин? Хто світ включив, да? А, вы испытываете жажду. Жажду крови? Нет. И кофейные зерна. Я просто привык на двоечку кликать. А моя там винтовочка. А моя на двойке раньше была лук. Понял? Угу. Да, все-таки понял. Сейчас переменяем ставим. Мы. Как башка отлетела красиво.
Серьезно, нахуй? Пизда. Серьезно, нахуй? Хорошо, что у меня стройблок есть. Короче, полез я в вентиляцию за мусором и упал в саму вентиляцию, а чтоб сломать под собой блок, 5000 надо ломать бетона. Ебать. Короче, хорошо, что стройблок всегда с собой. От тут дерева швидко виростають. Угу. О, гниле мясо, раз. Сейчас в мусорке полутать тоже варик. А. Блин. Я и забыл. Тут же ж это. Ну, у мене виносливості 139. Отлично, больше, чем у меня. В смысле, ти ж казав Т-140. Не, было 144. А. А куди пропало? Уже я голодный. А. Я жрать хочу. Уа. Да, кстати. Ого, чу, понял. Можно. Короче, есть в хатах трупачки такие гнилі. Вони не встають убивать. Ну да, да. Їх да, я можна знаю. этот розбирати, із них і селітра, і гнильо, і косточки якраз. Це так. На заметочку. З собак і з ворон теж гниле м'ясо падає. Да, да. Бать, я антикарят поставив, він уже вирос. Що так швидко? Походу великан тут, плюющийся. Ага, зверху упав. Не ригай, сучка. Я надеюсь, він мені велик не роз'їбе. А то ще взорвется возле велика. Я лучше его отведу. О, побежал, побежал. То не великан, то просто жердяй. Да, просто жердяй. Чисто стрелы две из них насобирал и все. Бесполезняк. Щас я дерев нарубаю, улучшу тут шипи. По периметру, як тільки можна. Хорошенечко так. А де у нас металлическая плитка лежит? Там де все. Де вот тут железо. А, не, я переложив там, де кузниця. А зачем? Ну чо, 6 слитків буде там, а там ті, що скрафчені. Просто пока переложив. Оказывается, в Я б тобі магазине, советую вже вертатися. в магазине электрики можно много книжек электроловушек надыбать.
Я Ти не ще... забудь по дорозі заїхати до цього, до торговця, поки Я він тут ще- закрився. А во сколько він закривається? В 10. Цей сон, цей сон. Чуєш, читерський ход. Сажать дерева, рубать їх і обратно їх сажать. Да. Ух, кралик. Ебать, ти тут 2 канави з металолому. Так, я повисив очко навиків. А де ти казав прокачувати? А глазик. І там збор ресурсів чи трофеїв. Таке. Значок утилізації. Мені збора мусора чи що? Саме нижнє, да. Збор трофеїв? Да, збор трофеїв. Ага. О, так це ж можна через верх попасти туди. А наверх як попасти? Цей сон, цей сон. Блін. Серйозно нахуй? А ми можемо якось без... Єбать, 30 тисяч. Що ти хочеш? Да, этот. «30 тысяч» это металлическое ограждение, типа как в магазине. О, нормально. Задовбешся рубати. Дубинка из трубы 4 качества. Це дуже Мини-байк, хорошо, кстати. нефть и бензин. Дубинка из трубы 4 качества, кстати, хорошо ебашит. Так. Скажу это, я теперь мини-байк могу создавать. Серьезно? Да. Що, будемо кататися? Тільки надо ж ще глянуть, що там по ресурсам для цього необходимо. 4 колеса у нас есть, це вже хорошо. Надо 2 колеса и рама и руль. Рама и руль я могу скрафтить Вот из именно. слитков, а в принципе Бензин у нас есть. Бензин двигателя, можна- двигателя нема. Акумулятор есть, двигателя нема. Так, що ти казав глянуть у торгаша? Модифікатор. Да. Okay, І, кстати, fucker. двигатель You можеш теж respect the подивитися. shop rules, Так, and кстати. we'll get along just fine. Нема. Нема такого. Мгм. Хуйово. Есть ловушка с дротиками, 625 стоит. Походу ці дротики, ото як становишся на планку, і вона така шипи вилазять. Генератор есть. То, мабуть, треба до другого 1500 торговця. стоит. Датчик движения есть. Пистолет Полезно. 4 качества. Правда, им стоит 7000. Что? Пестик 4. Та нахуй він нужен. О, селитра.
А сколько у нас, кстати, грошей? 13. Ти старі Це купюри хорошо. продав? Ну да. І скільки виручки? 3500. Shit, man. I Oh, treat я you нашел that книжки, я good, and электрик you 4 don't штучки. even fucking І ще tip me. якусь. Ну ти теж там сильно не шикуй. Так і я, ти думаєш, трачу зараз сильно? Ну вообще. Та ні. Пока не трачу. Надо глянути, що в нього по В смислі. Оце хуйня, короче. Селітра єсть, I'd гнилье go надо. broke with more Дохуя customers гнилье. like you. А в нього його не купиш. Сука. Ну що? Марафон, задави курицю. Оп, все. Задавив. Тепер марафон, іди попий з калюжи. Щоб не здохнуть, да? Я як вспомню, що я тобі тут ямку копав. Спеціально, щоб ти попив. Каже, серий, на, попий. Я ти ямку викопав спеціально для того, щоб ти попив. Блін, надо було з собою ще відро взяти. Попробувати, чи набирається вода. Я думаю, набирається, тому що для чого б вона создана тоді. Відро? Ну да. Перекипячувати воду в великих кількостях. Мішать щось. Цемент. Ні, цемент. А це не мент. Що що? Ну ти кажеш цемент, а я говорю, це не мент. Понял. А мусор, да? Ну. Блять. Можна гнили його. Оп, чуть. Мусор. Пусто. Пусто. Чуєш, мені кажеться, що ти це заграждення зробив з грядками, мені кажеться, зомбаки його сламають. А при чому зомбаки до рождения? 7 ночь. М? 7 ночь. Ты за яке рождение? Золотое? Да. Это аксессуар, если ты не понял. З грядками, ти ж будеш грядки там делать. Ну вони грядки не трогатимуть. Так вони бігтимуть. Ну і що? Нахуя. Вони грядки думаю, трогати не ламатимуть. будуть. Во сколько вони там бігають? З 10. Хіба тут сам узел солідний. Туалет. Угу. Прогаша. Не. Чую, мені пора съебывать отсюда.
Бля, ж могу і по городу ходить, гнильо побить. Як хочеш. Можеш попробувати. Главное, выносливость не уграть до конца. Со своєю голодовкою, да? Кстати, да, у меня сейчас голодовка. Ще як заїду, що не уїду, ніхуя. Ох, 5 черепов, блядь. Да, надо буде сходити. Когда-то. А це пожарна станція 7, 2 черепа. А ну. Судя по звукам мух, значит мусорка не очищена. Курка Так-то да. перебігла дорогу, тільки все-таки вона Не. убежала. Не к добру. Оп. Ну то кошка перебігає дорогу. А у нас тут Наша курка. Да, у нас кошек нема. О, южное фермерство книжка. Семена алоэ могу создавать. Кролик чуть под колеса не закатился. Хто? Кролик. Кстати, ты сейчас пропадать начал. Алло. Алло. Ну, ты прерываешься. Я вже переживаю. Алло, алло. Да. Короче, Перезайди в диск. Алло. м-м. По-прежнему. Сейчас я тишина. тебя чую нормально. І я тебе начав чуть. Алло, алло. То диск, наверное, повыебывался трохи. Буває. Оленя задавил только что. Безжалосний який ти. Лучший охотник. На юге. Велосипедний. Як это, пригунув на машину наматывать в The Following. Ну да. Там зомбак, колючка, уязвимый угол. Ой-ой-ой! Куда ти? За мной зомбачка. А. Блять, злякав. Ти що там, самоубійством покончив? Нет. Ёпта. Ай! Ах ты сука. Да горит ты уже, мразота.
Со сторони це так смішно, коли це наблюдаєш. Як ти замітив, я трошки діапазон вище зробив. І ширше трошки. Ебать, ты реально охуенно сделал. Тому що так як вони проламують нашу толщину наших цих, так я зробив, рішив чуть-чуть ширше зробити. Сука, не ставиться, падла. О. Ну ти хоч поняв тепер, як їх ставить треба. Та, блядь, це пізда, вони, блядь, то появляються, то пропадають, сука. А то ж, чого я тоді здох, тому що передо мною поставилось, блядь. Та, блядь. Що ти не знайшов модифікатора? Ти ж ти і казав, що там не продається. Херово. Який набивний капюшон, якого уровня? Шостого. Ага, поняв. А що? Та думав те третього предложить, думав п'ятого забрати. Дождь пошел. Ха, забавно. Знаєш, як можна пестик розряджати или автомат? Нет. Вибираєш на R другий від патронів, якого в тебе нема. Будеш знати. Я теж для себе тільки що це відкрив. Сука. Не ставляется, блядь. Осталося ще трохи жопу укріпити і все. У нас антибіотиків і всього подобного вже все нема. Це погано. Ой! Я сендвіч схавав. А ну вигікай. Дебіл. Так, я по дерева. Опа, у нас олень.
Кулаками хуяриш чи що? Да. Єбать ти монстр. А він в шипах застряв. А, Ну, типа, він їх не повредив, а просто в текстурах їхніх застряв. угу. Вообще клево. Блин, антибиотики я, конечно, не так-то и скоро. Надо 60 уровень. А моя 19 попрошу. Це не дуже хорошо. Угу. Єбать, опять железо. 4 скважин, чи цих, як його, 4 штуки в одному місці. Це треба відмітити. То есть выпить? Ні, типа відмітити на карті. Отмечай. Ти шо? Прикинь, як ми з тобою потім налутаємо желіза, блядь. Угу. Ну мені кажеться, що це железо, воно між собою зв'язано тут. Типа воно під землею йде в один этот. В один ряд. Интересная мысль. Просто одна велика шахта, наверное, мені кажеться, буде. Бо на поверхності воно так поняв, рядышком, друг возле друга. Сейчас мені надо нашу жопу хати достроить. Бо там тоже уязвимо место. Кстати, подивися, сколько уходить железа на металлические шипы. Кстати, мы можем гранату создавать. Самодельную бомбу? Не, гранату. Чё? Боеприпас. Та не надо. И контактную гранату. Бо він їх кидає що-то недалеко. А ты уже пробовал? Алло. Скажу, ты уже пробовал? Самодельну бомбу, да. Я брав, кидав. Нет, это не він- бомба. Та, блядь, я думаю, воно одно і те же. Кидати на слабенько. Так, що подивитися ти казав? Подивися, скільки требує железа на этот. На металлические контейнеры. Ой, не контейнеры, а шипы. Ну, щоб знати в общей сложности, сколько це. Що там? Подивився? М, 4 стальних слитка. Хм. Ну Доганяєш? це десь. Ну, щоб штук 200 хоча б создати, це нам надо як мінімум 800 слитків. Ого. Нормально так. Ну, нічого, будемо Кстати, делать, а що робити. Слиткам не чиниться. Хто не чиниться?
Ніхто не чиниться слідка. Железні інструменти. Як це? Чиниться? Я топор починив. Ні, А, ремкомплектами чиниться. не чиниться или чиниться? Ремкомплектами чиниться. Я топор починив слідком металічним. Не дає. Нахуй я знаю, може то я... Каже ремкомплектом, тому в тебе, скоріше всього, ремкомплект був. Так а в чому проблема? Создавати їх. Так, не в чому, просто ти і сказав. Ну я ж тобі кажу, що це буде просто. Набагато проще, чим... Я так чим понял, буде. вони зробили таку механіку, що багато що ремкомплектами чинить. Все. Так ремкомплекти, вони ж бачиш, і легко создаються. Бачив, які двері, прикольно. Угу. Ай, блядь, да ёбаный писюн. Интересно, сколько у них прочности. Ёбаный Коля, я ссадину получил. Давай там аккуратно, я их, блядь, ставлю, а ты их ломаешь. Я починил вообще-то, Молодец. в отличие от некоторых. Я их тоже чиню. Я не за Колія. А за що? За блоки, блін, які ти розбиваєш в хаті. Так я їх чинив. Не дочинив, є ще один блок. Можеш стрім даже пересмотрети. Кажу правду, я їх вообще не чинив. Ти ба, ще й пиздить. Я красиво наебую. Я ж тебе знаю. Наїбать 3000. Да-да-да. 5000. 3000 то по устаревшим наебал. Ну тепер виносливость 144, а хавчик 124. Потому что там типа из-за того, что плохо питался, у меня этот упало на 20 поинтов. Слухай, здоровый. Нам вообще-то завязывать надо было. Я знаю, мне сейчас надо шипы достроить. Я гнилье схавал. Ты понял, что я сказал? Ну, молодец. Неправильно ты кажешь. Надо было сказать приятного аппетита. Ну, можно и так. Сейчас, мені тут трошки осталося, потому що там якраз жопа недостроєна у нас ззаді хати. Уязвиме місце. И вообще, нам надо гнилье. Я понял. Якраз ото собаки напали, знав би, не викидав би. Що поробиш? Не, раньше механика была попизже. В плані. Ну, типа, ты сначала этим прибором, то есть тяпкой, мотыгой, чек, там кому удобно, обрабатываешь землю, садишь на ней, потом отдельно удобрение крафтишь и бросаешь. Може розробники вирішили зробити іначе? Може комусь так проще? А смысл?
Без поняття, чесно. Ёб твою мать. Що таке? Блять. Що случилось? У мене тут забор упав. В смислі? Я ще забув. Мій біленький. А як упав? Волшебно. Блядь, що опять дощ собирається? Ёбаний в рот. Що нам доща мало чи що? Єбать, я тобі скажу, яка незамінима штука фонарик, це піздець. Ой, Так у ти прям реально, я только оце темнота, думаю, їбать, ніхуя не видно, факел доставати не хочу. Так потом такий F нажав. І, блять, криво забор поставив. Є. Сюда, родная. Оленя вбив. Приготов щось поїсти, він у мене пізда їсти, пить хоче. Ти мені яйця надиби, я тобі приготовлю. 4 яйця є. Більше нема. І 40 м'яса. Ні, Ще я в книжечка. принципі можу тобі пожарить м'ясо, просто пожарить. Ну це сильно не поможе. Ну я тут просто в даний момент не в поисках м'яса, а в поисках дерева. В поисках яйца надо. Давай сюда 4 яйца, як ти кажеш. Подожди. Я пока колья создаю. І дерева сейчас дорубую. Убіжу до тебе, бо мені треба їсти і пити. Так, вон то, что за вообще 5 минут, блин, готовится. Я б, знаєш, я на їхньому місці, на місці розробників, яку б механіку зробив би по поводу зборника води. М, От, допустим, коли дощ іде, щоб вода швидше собиралась, наприклад. Угу. Ну, воно просто в них одинаково, що там довго собирається. А Щас тепер, дощ. а тепер повтори, я ніхуя не почув, бо відвлікся. Говорю, я б на місці розробників зробив би зборник води так, що от коли дощ іде, щоб вода швидше скаплювалася. Так а так і происходит вообще-то, Ну, якщо ну. ти не замітив. Я замічав, що воно наоборот. Ну, типа, іде одинаково, так же само. Як і днем без Ти дождя. мені яйця приносить собираєшся? Їду, що, не чуєш, як я педалі кручу? Не чую. Бля, щось дерева рости не хочуть. Я тут, блядь, наставив дерев. Вони ж не по щелчку пальця будуть. Так, блядь, перед цим вони, блядь, повростали, я їбу. Так быстро. Кстати, мы можем... Ага. Если бы у нас был рецепт очистителя воды, я мог бы тебе создать. Модификатор. Ага. О! Бокс начался. Да, Угу. перший раунд. Ти що, вже дивишся бокс? Трансляцию. Открыл. Через 5 минут начнется бой. О, Там опять хтось. А, олень. Вот то ты, олень.
Ото олень, блін. Так, сейчас я піду шипы поставлю сзади и буду заканчивать. О, олень. Действительно. Вон трансляція йде. Чимало YouTube каналів. Та ну да. Та сейчас по телеку по-любому буде. Обично по інтеру я дивився. Та якщо буде сигнал ловить. Ну, якщо ти кажеш про телек. Ну да. Я то кажу про телек. Гниле м'ясо собирати тепер треба. Грибочки, кстати, просто на землю садяться. Так хорошо. Мгм. З них щось приготувати можна? Ну да. Я ж эти овощный рагу готовы. А, 4 минуты. я успію. Сука, мимо колья поставив, ёбаний в рот. Чуть не хватило, сейчас я. Ставлю ее. О, можна, кстати, вийти. Зацінити, як воно ззаді виглядає. Я вам уже зацінив сракою своєю. Та ти задовбав їх ламати. А я що, не починив, блін? Так акуратно бігай. Все, зацінив. Ні, там збоку справа не повністю дострою. Ну нічого. Там два этих бекон с яйцом приготовил. Угу. То є добре. Да, цю сторону треба трохи усилити буде. А ти куди пішов? Я не люблю. Хочешь потрубайся. Мені треба достроїти. Значит строй. Щас ще трохи дерев рубануть треба.
Либо ями тут на дороге, либо что-то с колесом. Военная машина не тронута. Грузовик. Облутай. Може патрони. Вода. Тут якась база воєнна тут. 51. А ну скільки черепков. А там небагато завжди. Ой, вояка. Стоп. Все, завалив. Ну, як я понял, це воєнне відділення. Слышу шаги. Бать их тут дохуя. Регака десь рядом. Ти рисковий, конечно. Да, здание, конечно, развалины. Ну да ладно. Опа! Бетон продо мной провалився. Ти це любиш, я бачу. Я ще вовремя успел отойти, я тобі скажу. Да, сюда хтось зашел. Блин, а в лифтовую шахту я не заберусь, походу. Ой, желтые глазики. Я їх не люблю. Ай! А, двери 5000. Ой, Ударив, да. ай! Сквозь текстуры, сука. Ну да. Ой, двери почти сломали. 5000? Да. А тут просто военный толстяк. Воєнний? Ну, походу. Оп! Чуть не упал. Все, минус толстяк. Ну, дверям пизда пришла, походу. 130 виносливості і здоров'я 120. 124, що тут, що другое, щас. Ну це в мене воно ще урізано. У мене Оп. теж чуть. Я попутний дерева рубаю, яйця собираю. А я все вище і вище. Сейчас опять бетон подо мной бац. Книжечка якась. А що ти казав для оружок? Книжки. Ежедневная дробь. Давай. Все, коротше, що нарисоване там з якимись винтовками, з ружьем там. Ну, таке давай. Я таке більше люблю. Все, музыка напряжно закончилась. Фу, блять, булки можно расслаблять. Цемента нашел. Тіпать мене тільки що підкинуло дерево, вирубав, мене аж підкинуло вверх. Ебая прыгун, конечно. Ого-го, подо мной проваливается. Главное, что у меня не лагає гра в це время. Я бы тоді пиздец як плювався. Так, а що там, вище якось забратися можна?
Що в цей раз АПС стабільно держи. Та знаєш, 20 видає, 23, при тому, що я в городі. Ага. Так, ну да, ступеньки вище є. Та я дивився стрімчик твій вчора. Ну, в Ютубі сьогодні, точніше. Підлогою, звісно, так дебеленько. Так, В так. смислі дебеленько. Ну, іменно видно, що Ой-ой-ой-ой. просівший FPS. Пицца, блять. Що там таке? Упав трошки. Трошки. Чуть-чуть. Як прям вояка. Хо-хо-хо. Падайте уже. Пока він упав, просто упав. Я с него налутав хотя бы свои стрелы. А потом він упав еще на этаж ниже. Нам пісок нужен. Да. Все, плюс собираю. Бля, чел, ты реально хавать хочешь? Иди нахуй, сука. Не кормлю, пока не заробиш. Я якраз на самой высоте. Сейчас. Ох, ящичек тут. 32 патрона этих. В тебе який уровень костяний нож? Я його виложив. У мене ж охотничий нож. Ну, короче, я нашел 5 уровня костяный. Нормально, хай буде. Ёбана! Рот. Ебать! Що таке? Пожарная лестница обваливается. Сука, як тепер нагору? Ладно, я так хотя бы быстрее спущусь. Блядь. Я в лісу якийсь домик знайшов. Фу, ти завтра побачиш, як я тут очкував. 15 FPS. Все, Та ця я- хатка розвалена, многоэтажка зачищена. З 5 черепами. Не, тут вообще без черепов було. Повезло. Та пиздец, як повезло. Сейчас попробую офис. На этот. Літра плюс Ебать, кості отель, попались. отель. Острич отель якийсь. А ну. Ебать, 5 черепков нахуй. Уже чую якісь звуки. Не-не-не-не. Не-не-не. Слишком закрытое пространство. Там я хотя бы як-то отпрыгнуть мог. Толстяк по центру ходить. О, якась колюча проволока. Що це за 4 черепа? Якийсь воєнний об'єкт, походу. А ну. А кстати, я помню, тут рядом були з тобою. Ай-яй-яй, колюча проволока. Слишком даже на ящик не залізеш. Ой-ой-ой, біжить, біжить. Ай, Хулі ви хочете від мене, сонце, сука. роздихайте, подлюка. Хорошо, що я на мусорний бак заліз. Ребята, в очередь. Я тобі трошки селітри роздобив від 5 штук розлагаючися м'яса. Селітри 18. Ага. Я просто в домик зайшов, а там потопили. Не, лучше посъебам отсюда. Пока еще могу осуществить съеб. Я лучше дальше прогуляюсь по городу. Что у нас тут? Оп. Бетонные бортики.
Интересно, если я дальше за город проеду, что я там побачу? Яка в них тут прикольно заторможена фізика, це піздець. Іде зомбачиха, я в неї стріляю з лука, поняв? Вона так остановилася, секунди 2 стоїть на місці, а потім різко бокове сальто делає і падає на землю. Бачу. Це як так? Ну а. Еще одно здание опять черпал. В городе тут зданий таких пиздец ёбнешься. Я ж кажу, нам надо буде колись так сходити туди. Ну ты ж понимаешь, а вот, сука, таракан. Сейчас. Оп, сразу шмыгнул. Куда, сука? Пизда тебе нахуй. Отжил свои нахуй. Все. Еще большим пальцем придавлю по полу. Жердян. Ні, у нас теж трошки. Ну, у нас не багато було тараканів в цьому. В общагі, як ми жили з пацанами. Не ну. Пускай лучше тараканы, чем крысы, блядь. Ні, ну то був лучший год. Коли я жив в общагі. Мені кажеться, за всі 3 курси іменно це третій, блядь, такий самий насичений був. Поселився в общагу, нові знакомства, веселуха. Я тут юку нашел. Хорошо. Семена собраю. Опять чернику нашел. Антибиотиков у нас нема. Мені габела, я заражений. Прийдеться померти і восстановитися потім. Походу, да. Или до торговця заїхати купити. Если у него есть. Ой, блять. Походу мій велик тепер топор. В смысле? Ну типу. Нет, блять, щоб об'їхати пеньок, надо в'їбатися в нього. А я там щось відкривав, дивитися, понял. Ага. О, опять калюжа здорова. Це я вокруг города сейчас їду. Хочу границі його побачити. Так, що у нас тут? 4 черепка. Не, я їбав. До свидания. Та чого ти, зайди. Поздоровайся хоч. Ценно. Так, що у нас тут? Мусорка є якась? Картошка. Труба. О, мусорка. Жилище бомжа. Металл надвинул. Мусорки. Ебать, я щось не понял. Тип, блять, на автомате, понял. Угу. Короче, хуйню якось показує, а не стрім. Опа, оце у нас тут, конечно, интересная конструкция. Так, ці звуки мене пугають, конечно. Тут водичка есть, оказывается. Ага, и 1,5 зараж... Короче, что я хотел сказать. Типа, запустил стрим. Там время назад 5 минут уже давно оттикало. І він кожних 5 минут обновляє таймер і якусь хуйню показує. Ну, типу, сейчас почнеться, сейчас. Ну, Щас типа, все буде. людей не бере на трансляцію. А як я замітив, таких не один чоловік. Ну да. Раси. То чат-боты, блядь, всякие. Заробляють хто як може.
Так, хатка, 2 черепа. Ти прикинь, скільки ставок на усіка зробили? Не можу знати. Но я знаю, що цей бой давно оттягивали. Ну да. Типа він травмував руку там или щось Мгм. типа такого. Ф'юрі йобаний. Если блін. не ошибаюсь, 1,5 года, не? Та хуй зна. Блять, харе мене цей ф'юрі тим, що це його понти. А, всі понтовиті потом пизды получают. Ничего. Усик ему контр этих нафигаче Да. і до побачення. Яка та бачиш, як ото, типа, трансляція була, типа, як вони друг перед другом виходили. Ну, трансляцію не бачив. Не бачив Ну, типа- отрывки. Він, типа, таке неуваження проявляє, типа, Усік стоїть лицом до нього, а той став так боком, типа, до публіки, поняв, красується стоїть. Ну, понятно. Усік держить 3 пояса, а той один пояс держить і такий, типа, вийобується, поняв. Ну, в общем, выебываться. М. Він просто тоді, навірно, спеціально руку собі вивихнув чи щось, типа, такого. Очканул, зробив. наверное. Чтоб статус не проебать. Раньше времени. А чё ты? Тебя выкинуло? Алло. Без 5-2. Сергей. Алло, что случилось? Та в мене що-то, короче, блядь, виїбнувся Discord, виключився сам, і ігра сама виключилась. Щас, а ну, кинеш мені приглас. Азушки хватает. Та ні, це щось, блядь, не знаю. У мене таке іноді буває. Печально тоді. Та ця AMD-шна програма, короче, щось вона, короче. А, ну, знакома тема. Я чего от той видяхи и избавлюся. Все, кидай приглас. Блядь, дерево собі спокійно стояв, рубав. Топ. А ну-ка. А ну-ка ще раз кинь. Да ладно, блин, серьезно. Я перезаходить уже не буду. Не-не-не. Все. Ложусь. Нужны срочно антибиотики. Кстати, дворы железным топором вообще охуенно ломать. Ти прикинь, персонаж цієї гри, який вже собі там, блядь, мозолі понатирав, кидерев посрубувати. Скільки кіркою подовбать. Ну да. НЛО студия. Ауч, блядь. Тетя, вы не охуели? Щось у мене гра підзависла трохи. Один 11 гнилья.
Блять. О, загрузився. Угу. Єбать, я пролагнув так, що це пізда. Оу. Єбать, у мене щось FPS покинув чат. Иногда я тут скажу из-за дискорда пролаги. Так вообще 0 FPS показує. Я їбу. Що за хуйня? Пизда. Як береш ключі, сразу эти, блядь, открываются всі заперті двері. Ну ви нахуя? Подожди, я перезайду, бо це... Єбать, 1 FPS показує. Блядь. Я сейчас проглот не смогу кинуть, Чо? потому что я сейчас отбиваюсь. Ну, я понял, сейчас да, я запущу такие. Ебать, реально, пестик така тема. Тепер ногу. Алло. Угу. Короче, яка доб'єшся, кинеш приглас. Я вже в ігрі. Буде удача, если я сейчас найду антибиотики. Ти, кстати, знав, що якщо там в тебе починається зараження вище 15%, или ти п'єш антибіотик, наприклад, один, то він тобі не поможе. Знаю. Мой фонарик, кстати, я, наверное, нашел. Я, походу, книжку тобі не донесу. Чо? Побреш? М? Побреш? Почитаю. А, ну дивись. Єбать, опять у мене 1 FPS якогось хуя.
Єбать. Я не знаю, що зо мною. Що там? Стероид использовал. І що, помога? Ну, я впервые его использовал. Ну, знаешь, я могу бегать. Блять, реально надо с собой стероиды брать. На вылазке. От, блять, чую я внутром, що сейчас в шифонері сучка буде. Сука, це короче я вирубаю, мабуть, ігру. Нагулявся. Та хуй знаю, до 1 FPS, или може комп перезапустить, попробуй. Попробуй, Я не знаю. перезапускай. Мені іноді таке помагало. Кажу тобі, бо сам з такими травмами був. Прийшов гнилье порозбирати. А вийшов по-другому. Ух ти, пух ти. Угу. Угу. Що там? Та хуй я знаю, в мене Windows обновлення просив. Ага. Може воно в тебе, поки ти зайнятий був, питалось що то обновити Може бути. і слала тебе на 3 веселих буковки. Та ні, я відключив оновлення. Мені десятка нравиться і так. А, вона хотіла на 11 перейти. Угу. Понял. Хотіла. Все, тепер кидай. Сейчас. Я чувствую, коли ми з тобою помінялись ролями. Та-да. Я улучшение на лук нашел. Що за влучення? Ну так, тетива. А. Вона, кстати, заебись действует на деревянном луке. Что, ты кидаешь прогруз? Сейчас, подожди. О! Все, заебись.
Принимай. Піди приголос мені. Бо я тебе не бачу. Так я ж прийняв, алло. А, ти прийняв? Ти зеленим в мене світишся. А, ти в мене синім світишся, все. Ти походу бачиш, походу із-за вінди та хуйня. Що воно обновлення трипувало. Да. Надо їхати додому, там уже саджанці повиростали, зараз там будуть дерева рубати. Я 5 саджанців накидаю. Ой-ой-ой, регака. До побачення. Єбать, диви, плантація яка Єбать. Ніхуя себе тут дерев. Отель. 5 черепов. І тачка. Ну рискни. Хуйня. О, А, диви, там до тебе ще- курка. Що? Те курка бігає тут, де ти забор поставив. Закрий забор. А як його закрию? А там Ще можна создать. Груз. Блять, я і так повний. Самоліт. Мені б хоча б ще один шматок гнилья. Блін, ну це я на велику заїхав, звісно. О, нашов гнилье. А тепер съебуємо нахуй отсюда. Алло. Ага. А то ти так затих, я вже почав думати, тебе опять викинуло. Та ні. Я щас дерева як розрубаю. Блять, Що тут хуйово, понасаджу. що від зараження нічого нема. Ну це да. Мабуть, час я прийду, роздінусь і... Нет. Мене до аплевела ще хватає. Блін, 2 часа ночі. Та да. Я щас ще трансляцію включу, буду дивитися боюсика. Ага, попробуй ще знайти оригінальну трансляцію. А я по телевізору. На, хіба що. Та він уже как би должен як півчаса йти. Уже як і не 40 минут. Тобто закончиться. Та ні, за 40 минут не закінчиться лише. Ну, смотря скільки раундів. 12, як обично. Не, я имею в виду, типа, протянуть. Протягне Ф'юрі. Протянуть, я сказал. Усік протягне. А я в нем не сомневаюсь. Я теж. Бля, понасаживал дерев, хуй побачиш, як на велику проїжджать. Сейчас в'єбусь якийсь пеньок. Ох, я був близько. Ты вообще-то Шо? слишком близко посадил. Так, я спеціально так зробив, я ж їх зараз рубаю. Я спеціально це зробив. А зачем мені далеко бігати? Я сразу так вийшов і рубаю.
Це ж бачиш, це ж тактичний ход. Читерський. Тактичний читерський ход. Як у нас пацани в армії казали, не так точно, а тактично. Каже, ти мене поняв, солдат, каже. Тактично, каже, дозвольте виконувати. Блядь, їбать, це охуєнно. Я тут даже далеко ходити не приходиться. Дерево на дереві стоїть. Ще треба буде ззаді хати теж там понасаджувати. Ну. Тільки подальше. Та чо? Біля шипів де-то. Блять. Я ж їх срубую сразу, потім як вони тільки виростають. Це що було? Ікнув. Ти кашлянув? А, Ікнув так, що внутрі схватило все. буває таке. Знаю. Ти ламаєш. Ну. Та, це ж я дерева рубаю. А, воно так просто звучало, будто би ти там шипи ламаєш. Та ні. Ну, а ти боявся, ось я перед уже очистив. І йду отак по кругу. А, ні, тут четверо ось. Підарасів. Ой, два воєнних, ніхуя сі. Знаєш, мені не показалось, то вони йдуть з города за мною. Я так і поняв. Вони висікли твій IP. Сука, не дали спокійно дерева порубати. Це хорошо, що я їх почув. Да. На, мінус голова. Ти речиш, блядь, іди нахуй сюди. Все, хуяк, у нього ж каска на бік повернулась. Ох і Костя, це за тобою бардак підчищай тепер. Іди нахуй, я ти дам, блядь, кастетом по зубам. Все, до стоматолога не підеш сьогодні. Все, там більше нікого не ожидається, я можу далі спокійно рубати. Не можу знати. Заебись ти придумав. Ти завтра на роботу, да? Я завтра в воскресенье работаю на дому. Ну я понял, я ж чого питаю. Та і сьогодні так. Тільки завтра я походу быстрее буду. Завтра чисто выходный, да? Нет. Ну я имею в виду от стрима. Нет. Рабочий завтра день. Де я тут пропустив?
Подожди, де. Ага, о. Чап, чап, чап. Так, тепер А де? де курка? Хто саграв мою курку? Може вона вже с'їбнула? Налякали бідну курку. Я валіком проїжджав, побачив, що вона там бігала, застряла, блядь, в текстурах. І все. Ай, блядь. Інвалід, сука. І таке було. Це було. О, ні, юка не садиться тут, звісно. Потемніло, блядь, в 4 часа. Чи в 2 часа. Поставте його туди, блядь. О. Красавела. Странно. Що таке? Я от думаю, що я не можу посадити тут. Щось да мішає по-любому ж. Короче, зав'язую. Щас, подожди, дай мені достроїть, ось оставався Давай, кусочок. Вже як 1,5 часа, як не більше. Я знаю. Сейчас воно все здається, оп. Ще 4 штучки, оп. Давай. Ну що, як воно зверха? Плюс-мінус нормально хоч? Ну, типу да. Кстати, Ну вона- лучше, А ти дивився? та не дивився ж. Я б тобі знаєш, що ще рекомендував? Я там багато чого не достроїв ще. Дивись, що ще. Що? Отута треба буде ще поставити. Та там я поставлю ще. Я ж кажу, в мене времени не хватило достроїти. Все. Там я з тої сторони достроїв, а з тої не достроїв. Так, пішли, мені зараз треба калашмат виложити назад. М. Так, де той сундук, в який я все ще повилажую? Все те, що там треба тобі сортувати буде. Нема вже пустих тут, а на горі треба було оставляти. Ну, той же ж справа що. Це Т. Де цей, блядь? Оцей ось. О, у мене 92 піра. А, тут є ці пустые, це во втором ряді 2 сундука. Нижній, скоріше всього, можеш брати. Да я ось цей отут зробив на сундуку там, що завжди. Ніхуя ся, що це в тебе за оптика? Чуєш? Що за оптика в тебе така наворочена? Так. Наворочено. Та не скромнічай, розказуй. Де взяв? Із сундука з модифікаторами. І що, нормально? Ну да.
Чуєш, а цей на пістолет модифікатор не підходить, не пробував. А, ні. Та не підходить. Та щось там со стволом зв'язано. Чуєш, а колючу проволоку, куди її можна? А, наматувати на дубіни. Да. Оу. Оу май. Я тобі це ще в началі гри казав. Та я не пам'ятаю, що ти мені там казав. Передивись, і ти вспомниш. Вилетіло з голови, я все дуже швидко забуваю. Ну так, а це вже не мої проблеми. Я ж тобі казав, це моя фішка. А що в тебе пісок тут лежить, ну він не переплавлюється? Ну, Потому що я виключив печку. а. А ну, сейчас наверх поднимусь. Там есть один сундук. Короче, я собі тут приватизую один сундучок чисто з моїми вещами наверху. Як хочеш. Надо ті сундуки поубирати вийшли. Угу. Дякую за гру. Дякую Навзаєм. вам за перегляд, якщо ви додивились до цього моменту. На добраніч та до наступних стрімів. На добраніч.